3. Літа 3213-го, місяця 2-го дня 12-го. Світанок. Брунес. Ще з вечора Паладин все приготував і ліг спати раніше за сонце. Схід сонця зустрів уже за містом. Цей день він обрав ще тоді, коли задумав справу, і не помилився. На небі жодної хмаринки, вітер ліниво відпочивав, весняне сонце трохи пригрівало. Кращої погоди не знайти для служителя добра. Проїхав близько 2 гату на північний схід від Бурнесу і нарешті побачив ціль своєї мандрівки. Сухий, оплавлений глинистий пагорб, в радіусі 100 кроків, від якого нічого не росло, а земля ніби випалена. Не доїжджаючи кроків 150 до кола смерті, вершник спішився, стриножив коня і прив'язав до вбитого в землю кілка, причепив до сідла матерчатий сувій. Облив свої обладунки золотавою рідиною з малесенької пляшечки, від чого ті ще яскравіше засяяли під променями сонця. Одягнув шолом і рукавиці з луски. У ліву руку взяв кулачний сталевий щит, у праву довгий зачарований меч, також жовтуватого кольору. Плавною і неквапною ходою обережно рушив до пагорба, а потім на його вершину з розкиданим камінням якісь залишки древніх руїн. Лицар дістав скляну колбу з прозоро-жовтуватою рідиною, здійняв очі до сонця і метнув її на брили. Скло розбилося, і каміння ненадовго оповив золотий вогонь, сильно оплавивши їх. «Вийди, Ар-Інтар!» – прокричав тричі. Тоді невідомо звідки на вершині пагорба з'явилась латна фігура 6 ліктів зросту. Жодного шматочка тіла не побачиш, тільки древня сталь, яка колись була воронованою, а зараз в більшості своїй наскрізь проіржавілою. В правиці фігура тримала величезну чорну булаву. «Так ось ти який, прокляття Брунесу!» – промовив Паладин, вивчаючи ворога. «Чого тобі треба, смертний?» – скрипіла фігура, яка, здається, навіть розмовляла за допомогою репіння своїх лад. «Якщо хочеш щось просити, то вибрав невдалу форму». «Це ми ще подивимося, хто з нас більше смертний», – перебив лицар. «Я прийшов прибрати тебе з-під лику сонця нашого». «Сильний у тебе орден, Паладине, і звання високе. Що тобі ще треба? Сподіваюсь, ти знаєш, хто я. Чи ти смерті шукаєш?» «Що шукає моя справа, і хто ти, прекрасно відаю?» І викрикнувши це ім'я, Паладин метнувся вперед. На ходу наклавши закляття сонячного жару на меч, той засвітився. Ар-Інтар також кинувся на ворога, швидкістю майже не поступаючи з характернику. Сторонній споглядач здивувався б, що груда старезних лад не розвалилася від першого ж руху. Булава зустрілась із мечем ще і ще раз. Хоча Буздиган важив, мабуть, вполовину менше за всього Паладина в обладунках і був неодноразово проклятий, той міг більш-менш нормально перерувати удари. Буздиган – сталева булава. Щитом лицар не наважувався блокувати серйозні атаки, оскільки розумів, це може зламати ліву руку. Кілька разів він усе-таки підправив напрями ударів, підставляючи щит по дотичній до траєкторії руху чорної кулі. Сталь м'ялась від кожної зустрічі зі зброєю. Третій удар болюче відізвався у шульзі, тому Паладин покинув користуватися щитом. Паладин став на камінь, який погано лежав, і зараз повернувся під ногою. Лицар підстрибнув, намагаючись не впасти, і помітив булаву, яка стрімко летіла в груди. Шкода було програвати так по-дурному, через якусь брилу. Характерник відсахнувся якомога далі назад, і вістрям меча крусонув по боку демона. Сталева куля ледь зачепила геральдичне сонце. Але удар відкинув воїна назад, вибивши все повітря з легень. Луска – не найкращий вид захисту проти дроблячих ударів, проте не дозволила зламати ребра. Паладин відступив ще на кілька кроків, перехоплюючи щит за край і несподівано метнув його, наклавши закляття. Мала копія сонячного диска врізалась у груди Ар-Інтара, сильно погнувши і поплавивши кірасу. Супротивники знову зійшлись. Паладин, відзначивши, що лати ворога вже не риплять, атакував.
Сонце встигло пройти дві долоні свого небесного шляху, поки характерник розібрався у манері бою Арінтара і приноровився до неї. Той, як і більшість демонів, не відзначався великою вигадливістю, покладаючись на силу. Обладунки Паладина дозволяли йому рухатись відносно вільно, тож він з високою швидкістю крутився навколо демона, пробуючи пробити захист. На древніх латах встигло з'явитися три оплавлених розрізи, кожен не менше ліктя у довжину. На кожен з них Арінтар реагував глухим риком, сповненим болю, з чого вдалося зрозуміти, що під латами хоч рот є. Демон спробував не тільки захищатись, а іноді переходити у атаку, чим досягнув лише пом'ятого наплечника у лицаря і двох нових проплавлень у себе. Паладин збільшив темп бою, постійно атакуючи, щоб не дати можливість Арінтару навіть думати про напад, кожен з яких міг стати останнім у битві. Провівши лезом по дотичній до Буздигана, лицар розвернув руку, став на одне коліно і різанув на колінник, ворог ледь не впав, а деталь обладунку сильно розплавилась. Арінтар миттю контратакував і приєднав би шолом до кованого пояса, якби паладин не вистрибнув із розмаху, опустив лезо на лівий наруч, на дві третини перерубавши і переплавивши його. Демон заревів, як тисяча биків. Шолом загудів, резонуючи, мов дзвін. Характерник вже стискав у вільній лівій долоні прозорий кристал. Належачи до свого типу магів, він не міг просто кидатися променями сонячного світла, задля цього потребував тілесного контакту з об'єктом, впливу або з медіатором закляття, чим зараз служив кристал, або з діючим агентом, яким було сонячне світло. Лицар повернув кристал, ловлячи світло, на кірасі з'явила широка світла пляма і одразу ж хлюпануло хвилею світла, затопивши всю темну фігуру. Весь ржавий обладунок почав плавитись і навіть горіти. Але сяйво зникло, мов і не з'являлось. Демон ввів у дію свою магію. Паладин повернув кристал, від чого на правій частині нагрудника з'явився сонячний зайчик. Туди одразу ж вдарив потужний промінь сонячного світла. Гримнуло, блиснуло, і на колись вороненому металі зазміїлась довга тріщина. Арінтар, розуміючи, що програє, осліплений вдарив ногою супротивника. Паладин зробив єдине, що міг – виставив меч. Характерника відкинуло і стукнуло об землю, біль пронизав спину, проте він зміг підвестися, щоб отримати удар, від якого лопнув лівий наплічник і плече. Рука безсило звисла. Перемагаючи шалений біль, лицар метнувся вперед, залишаючи булаву позад себе. Він наскрізь пробив сяючим мечем демонів нагрудник і смикнув ефес вгору, ріжучи його. Почувся пронизливий виск металу, а Арінтар з хрипом зігнувся. Його шульга виявилася, що могла рухатись, тож він вгатив нею ворогу в груди. Паладина кинуло, мов пір'їнку, але він знову підхопився на ноги. Видно було, що це йому важко. З-під шолома крапала кров. Воїн сонця кинув меч у піхви, її вихопив із судомлених пальців лівиці, яку не відчував кристал. Ударив променем сонячного світла. Вивернула лівий ліктьовий суглоб, яким демон намагався затулитися, та перетворила багатостраждальну кірасу на павутину тріщин, що трималася купа якимось димом. Демон тільки глухо рипів. І раптом спитав голосом, що помітно змінився. Тепер він звучав гучно і лунко. «І чого ти прагнеш? Все одно програєш!» Можливо, демон хотів відпочити або зібратися з думками. Паладина це тільки влаштовувало, бо продовжувати бій далі цієї миті він не міг. «Поки все йде нормально, для мене я маю на увазі. Ти вважаєш? Згоден, ти супротивник сильний, але не рівня мені. Сам починаєш розуміти, що не зможеш мене здолати». Паладин оговтався і міг продовжувати бій. «Припустимо, тільки я вже свого досяг. Дивні цілі у вас, людей. Здобути розтовчене в кашу плече, наприклад. Не туди дивишся. Моє завдання – не допустити в Лангарні того, що ти зробив із Драртами Синьої Гори, тобто кривавої розправи. Згоден, там ви хитро все спланували, тільки тепер не вийде. Нгарці серйозної загрози нашому місту не несуть. Ані ти, ні Райнд Гарбайл очолити штурм не зможете». Сказане стало останньою краплею. «Це ми ще побачимо!» Ревучий Арінтар
метнувся уперед, заносячи буздиган для вирішального удару, і був зупинений сонячним променем, який влучив у шию. За виграні кілька митей паладин встиг вихопити меч і зустрів супротивника сталлю. Сонце якраз перетнуло найвищу точку свого шляху. Темп знизився так, що став нижче за навколишню траву, яка тут не росла зовсім. В'яло обмінювалися ударами і контраударами, блокували. Навіть на фінти сил не лишалося. Паладин задихався, відчував, що довго не витримає. Пішов на ризик. Верхній удар не відбив, тільки відсахнувся і різунув, проплавивши нагрудник від плеча до тазу. Але сталева куля все-таки зачепила шолом. В голові зашуміло, ніс хруснув. Лицар втратив орієнтацію і пропустив удар булавою в груди. Кілька ребер зламалось. Самого ж воїна відкинуло кроків на 5. Проте він зміг таки звестись. Біль став таким рідним, що вже не заважав. Шульгою вдалося зняти з шиї амулет у вигляді знаку ордену, сяюче золоте сонце на такому ж ланцюзі. Обійшов булаву і встромив кінець меча демонові у живіт. Миттєво відбив своїм медальйоном вістря, залишивши його в кірасі, дірка в якій росла. Її краї оплавлялись. І відстрибнув. Зачарована зброя майже ніколи не ламається, якщо тільки сам господар не захоче цього і не докладе чималих зусиль. Надалі меч поступово буде руйнуватися. Паладин взяв знак ордену в здорову руку, крутонув ним і, вклавши останні сили у закляття, метнув. Маленьке сонце, сяючи як справжнє, влучило в голову. Від вибуху струсунуло увесь пагорб, кинувши обох супротивників на землю. Шолом Арентара знищило цілком. Очам лицаря відкрилась малесенька голова, покрита сірою, порепаною обгорілою шкірою. Виглядало жахливо. Місце правого ока займала глибока рана. Ліве щурилось на яскравому сонці. «Помилка твоя полягає в тому, що ти не взяв із собою свою відьму-коханку. Хоча й зміг мене здивувати. Проте я ще не відновився після бою з проклятими драртами». Паладина здивувала обізнаність демона, проте він не виказав цього. «Царство їм, Мейранове! До речі, вона не відьма, а чародійка. І якби мені довелося знову обирати, я б не змінив свого рішення». «Ну і дурень егоїстичний!» – це були перші мудрі слова демона за весь день. Паладин пропустив останню репліку Адарма. Натомність він, не роздумуючи, кинувся в атаку. Ар-Інтар виглядав свіжішим. Зійшлись. Один другому зламав ліву ногу, а той майже повністю розрубав коліно першому. І тут паладин зрозумів – усе, кінець. Він на одній нозі відстрибав подалі від супротивника і встромив меч наполовину леза в кам'яну верхівку пагорба. Здійняв очі до сонця, щось прошепотів і пустив закляття, майже повністю сплетене раніше. Проміння вдарило зсередини людини, розрізаючи і плавлячи луску. Ар-Інтар майже дошкандибав до характерника, коли почувся тихий голос. То лунали останні слова воїна сонця. 77 років, ти, Ар-Інтар, стародавній демон, древній руйнівник, прокляття Брунесу, будеш блукати навколо цього святого меча. І за цей термін не відійдеш ти від нього далі, ніж лунає мій голос. Демон засміявся, і сміх його мало відрізнявся від скриготіння металу об метал. Вчувалося глузування з приводу святого меча. Ар-Інтар ніяк не відчував дії закляття, крім марно вивільненої енергії. Проте настрій його кардинально змінився. Коли спробував відійти від пагорба на 50 кроків, цікавість погнала перевірити. Тут було не до сміху. На заході сонце висіло над самим краєм. На заході сонце висіло над самим обрієм. Демон і не счувся, як бій зайняв увесь день. 4. Літа 3213-го, місяця 2-го, дня 13-го. Лангарн. 18 вершників влетіли у місто та під'їхали до герцогського палацу. Всі зістрибнули з коней, і двоє побігли в кабінет лорда. Даята відчувала, що щось сталося, але сподівалась не безповоротно. Увійшли у світлицю майже разом. Капітан розвідників уклонився, чародійка ледь схилила голову. «Де він?» – різонув голос. «Співчуваю, Даято, це було прив'язано до сідла його коня, що сьогодні вранці прискакав із пустим сідлом». Герцог простягнув їй сувій. Вона взяла манускрипт, ще сподіваючись
і побачила знайомий почерк. І якщо ти це читаєш, то мене немає серед живих, пробач. А якщо на пагорбі є мій меч, то Ар-Інтар 77 років не турбуватиме вас. Не забувай мене, вибач ще раз. Я тебе кохав і завжди кохатиму. Стояв закручений підпис і печатка у вигляді сонця. Даята стрімко розвернулася і попрямувала до виходу. Мені справді шкода. Вона вже вийшла з дверей, герцог кинувся за нею. Даято, вибач, проте я не міг нічого зробити. Він сам все вирішив і не посвятив у свої плани. Чародійка, не уповільнюючи ходи, кинула через плече. Всі владні вибачатися, егоїстичні і самозакохані дурні. Герцог зупинився. Зараз краще нічого не казати і залишити її одну. Вину свою він бачив і розумів, що Даята має рацію. Підійшов розвідник. «Попроси від мого імені Вінгерінта», – звернувся до нього правитель. «Їдьте за нею, тільки щоб вона про це не відала. Не хочу, аби з нею трапилось лихе, чи вона собі шкоду заподіяла. Я так розумію, попрямує вона в Брунес. Іди. Слухаюсь, ваша високосте». Даята вибігла із замку, стрибнула в сідло і помчала брунеським трактом. Всю дорогу сльози котилися з очей. Швидко знайшла пагорб, той був сильно оплавленим. На верхівці блищав золотий ефес. Згорілий прах вона зібрала своїми доглянутими руками і зсипала в невеликий позолочений ларець. Непрохані сльози крапали зверху. «Прокляття тобі, Ар-Інтар, не прожити тобі ці роки!» І тут її прорвало. Вона розридалась і, не дивлячись під ноги, побрела геть з пагорба. З протилежного боку пагорба стояли чародій та характерник, уважно слідкуючи за лігвом демона. Даята нічого не відчувала і не побачила б усіх демонів пекла, якби вони її оточили. Ар-Інтар, мабуть, відчув присутність обох магів і не показувався. 5. Літа 3213-го, місяця 2-го дня 9-го. Лангарнське герцогство. Східний тракт. Курним трактом в бік міста йшло лише троє подорожніх. Для сторонніх очей ієромонах ордену святого Ерталаїта з двома молодшими послушниками. Несторонні очі бачили заразом і те саме, і дещо інше. Ієромонах насправді був ашорабгалітом вірлінгів. Худий, проте не худорявістю фізично слабкої істоти, навпаки. Дуже витонченою та наповненою силою. Довге біле, але не сиве волосся. Вузьке обличчя з гострими рисами, високий лоб, тонкий ніс, одна лінія роту, гостре підборіддя. На обличчі неможливо нічого прочитати з того, що коїться всередині цієї істоти, чи про що вона думає. Може б Елст Браст розчесав вуса, а то варта Лангарна прийме Елста за волосяного демона і уся розбіжиться. Із серйозним виглядом проказав третій з подорожніх Еланд з ростом на долоню менше 5 ліктів. Чорне довге волосся він ховав під плащем. «То й добре, вхідне полюддя не платитимо», – огризнувся Браст. Проте підніс до очей шолом, який добре підходив для використання у якості люстерка. «Полюддя ми так чи інакше не платитимемо. Тільки по Драрті чи…» – почав Еланд, але Драрт його перебив. «То чого ж ви мовчали? Невже хотіли, аби зі мною закріпилася слава неакуратного?» Ніхто не відповідав. Тому Браст витягнув з мішечка на поясі гребінь з руків'ям відлитим із золота, обсипаним самоцвітами, зубцями були вставлені в руків'я прозорі тонкі й довгі кристали. «Цікава річ», – сподивав мовив Вілтар. «Звідки вона у Елста?» Дарарт вилаявся про себе. «Це ж треба бути таким дурним, щоб показувати всьому світу коштовності династії Схелудрів Синьої Гори в той час, коли намагаєшся усіма силами приховати належність до неї. Одне добре, ніхто з чужинців не бував у їх скарбниці, проте розумного і спостережливого такі коштовності можуть навести на непотрібні роздуми. Треба викручуватися, а на потім бути уважнішим». «Звідки?» Драрт поскріб щоку і байдуже проказав. «Мені теж в молодості вдалося трохи помандрувати по світу. Я вже точно і не пригадаю, де я цей гребінь дістав. Здається, купив і виклав цілу купу золота. А може подарували? Такі іграшки в моїй пам'яті не тримаються. От де я здобув кожен шрам, можу точно сказати». «Тоді розкажи про цей», – попрохав Еланд,
вказуючи на маленький шрам на щоці нижче правого ока. Браст скривився. «Злити, Ероніле, ех! Хотів був щось придумати, але нічого в голову не лізе. Це я порізався, коли голився ще до повноліття». У дарті існує традиція. До 31 року кожен дарт повинен бути завжди голеним. Далі протягом 2 років повинен відрощувати вуса, не торкаючи їх жодним ріжучим предметом. По досягненні повноліття у 33 роки дарт може підрівнювати свої вуса. Славна історія! А чим же ви голитесь? Сокирами чи алебардами, чи такі шрами лишаються? Ледь стримуючи сміх, спитав названий Еорнілом. Браст на це не відповів, зате в розмову вступив Сур. Еорніле, якби він голився сокирою, то відтяпав би собі пів голови. Дякую, Ілтаре, я зрозумів. Отже, якщо не сокирою, то голився алебардою. Логічно, підкинув Сур. Браст ще сильніше засопів і вперто мовчав, розчісуючи вуса. Зробивши це, заплів кожен у косу. Далі прийшла черга волосся, що закривало верхню половину спини. Невідомо, скільки б Драрт витратив на розчісування, якби мав одне, а не 2 передпліччя. Коли Браст ховав гребінь, Ілтар витягнув з рукава дерев'яний гребінь, який, мабуть, туди раніше сховав, і подав його Драрту. «Раджу Елсту взяти ліпше цей і користуватися ним. Розчісує він не гірше, зате зайвих питань не викликає». З цими словами Чаклун відвернувся і швидко покрокував уперед, даючи зрозуміти, будь-які питання наразі недоречні. Еорніл уже був попереду на 2 кроки. Браст тупо подивився на подарований гребінь, потім на свій, дякуючи Богу, що його обличчя зараз ніхто не бачить. Нарешті трусунув головою і сховав золотий гребінь у заплічний мішок, а дерев'яний – у поясний, та пішов наздоганяти, розмірковуючи. Ілтар про щось здогадується, це точно. Проте про що? Ніби все продумано, нічого не видає у ньому спадкоємця престолу. Чи все-таки якусь дрібницю пропущено? Працюй, розуме, добре працюй. Лати із сірої сталі, проте прості, походні. Без жодного гравіювання чи гербів. Характерництво не приховаєш від інших магів. Але цього й не вимагається, бо пояснює і сталь Грукду, характерник драртів у простій сталі може викликати підозру, в сірій – ні. Далі довжина вусів. Знову такі магічні здібності все пояснюють. За вигаданою легендою, він простий воїн-характерник. Одяг він, слава Богу, поспіхом схопив потрібний, без жодних геральдичних позначок. Ланцюг спадкоємця трону лежить глибоко в мішку разом із самоцвітами. Він нікому не покаже, ніхто випадково не побачить. Та й треба пошукати того, хто відає значення ланцюга. Меч, на перший погляд, також невизначний. Та що там на перший погляд? Стандартний тарк драртів із сірої сталі. Це тільки Ілтар побачив у ньому щось надзвичайне. Але від Сура взагалі приховувати щось марна справа. Це й непокоїло Бразда. Ілтар з Еорнілом допомогли йому, врятували, ніби не вороги. Якби потребували корону, то з ним Браздом вже купу разів могли зробити все, що захотіли б. Драрт не переоцінював свої сили. Проти чаклуна сурів з характерником елантів йому нічого не світить. З ним нічого не зробили, навпаки, допомагають. Це заспокоює. Але заспокоюватися якраз і не можна. Нехай гребінь стане уроком. За роздумами Браст не счувся, коли вдалині завиднілися мури. Лангарн, ні до кого не звертаючись, мовив Ілтар. Так, знімайте балахони послушників. Не личить якось ходити послушникам і монахам у кузню. Тож одягайте свої плащі і опускайте каптури. Сам я одягну свою справжню рясу. Для непосвячених я залишусь ченцем ордену святого Ерталаїта. Ну а хто багато знає, а таких мало, для них доведеться бути Ашорабгалітом. Він переодягнув рясу. Друга від першої відрізнялася не надто, тільки зручніший для руху крій, краща матерія і майже той самий сірий колір. Але й не той. Додалась сріблина. Під час руху Сура його обриси розпливалися маревом і складно ставало визначити, де саме знаходиться сам Ашорабгалід. Наближаючись до брами Лангарна, роздивлялися місто. Місце для зведення вибрано надзвичайно вдало.
На широкому невисокому пагорбі стояло все невелике містечко, в центрі якого височив ще один маленький пагорб, де розташувалась цитадель з герцогським палацом. Через сталеву решітку під південною стіною витікала невелика річка, притока Чорної Олти. Проте ніде не видно ріки, яка втікає в місто, отже, джерело всередині, наймовірніше в цитаделі. А це значить, отруїти захисників Лангарна дуже складно, якщо атакуюча армія захоче зробити це. Стіни міста складені з грубо обтесаного граніту і великої кількості розчину. Здіймались на 6 зростів, башти висилися на 8. Такої самої висоти й стіни цитаделі, тільки кам'яні брили більші і краще обтесані. Замок вищий за мури дитинця, але над усім височила центральна вежа. Тонке, тендітне створіння списом вгризалося у небо, намагаючись пробити хмари. «А вежа явно не людської роботи», – промовив Еорніл. «Мас також помітив», – констатував Вілтар. «Справді будували не люди. Мені здається, що еланти, хоча майстерність та витонченість заниска». «Тут якась дивна історія була з цією вежею», – почав пояснювати Браз, який жив у навколишніх землях. «Лангарн заснували із 900 років тому, проте башта стояла набагато раніше за це». Драрт, здавалося, не збирався оповідати далі, тому Еорніл нагадав. «Так що ж за історія дивна?» «А ніхто її не знає», – прямо заявив Браст. «Відомо тільки, вона існує. А що за історія, Бог її знає, можливо, хтось із ваших. Вважається, зводили вежу еланти, тільки не для себе, тому не надто старались. А от для кого і для чого, те мені невідомо». З близької відстані дивна башта виявилася іще дивнішою. Всі стіни й вежі пащами щирились зубцями і бійницями, а центральну башту хтось великий ніби кинджалом зрізав. На висоті 60 людських зростів вежа обривалась. Не вінчав її ні дах, ні майданчик. «Мені починають подобатись господарі цього міста», – задумливо проказав Вілтар. «А це чого?» Браст був здивований не менше за Еорніла, тільки висловився вголос. А Шораб Галіт широким жестом руки обвів навколо. «Нема полів, цих відкритих ран на тілі землі, які оточують майже всі людські міста. Це нагадало мені наші міста». Знавець Ірвеонаю із жалем зітхнув. «Видно, людей тут справді мало, а їжу підвозять із сіл». «Ви що, справді не обробляєте землю?» – спитав із цікавістю Браст. «Для чого над нею знущатися? Ми до неї з добром, і вона нам віддячує тим самим». Ілтар мимоволі замилувався краєвидом. На тлі височезних і далеких межових гір та ближчих передгір'їв сіріла гранітом фортеця. Навколо розкинувся килим молодої-молодої трави. Сонце, світячи в очі, висіло низько над обрієм, віяв лагідний прохолодний вітерець. У воротах сидів на ослоні одинокий вартовий, і, випромінюючи сум, змішаний із невдоволенням від нудної служби, поглядав на тракт. Підійшли перші за другу половину дня подорожні. Один ніби монах, ще двоє у плащах, чи то охоронці, а може пілігріми. Одним словом, нічого цікавого. «Платіть вхідне мито», – ліниво почав ще досить молодий солдат. «З пішого 2, з кінного 4, а за воза платіть 10 мідяків». Браст уже майже вигадав саркастичну відповідь, але відчув, як його лікоть із силою стиснув Вілтар. Тоді він із зітханням сипав 6 мідяків у підставлену миску. Тільки коли вартовий не міг нічого чути, Драрт дав волю сміху. «Ну, він сказав, за воза платіть! Чи він Еорніла за підводу прийняв?» «Чого ти смієшся над людиною?» З награним докором відказав Еланд, ледь стримуючи сміх. «У нього інструкція – оголошувати подорожнім ціну. Він це й робить». «Ну що ви хочете від солдата? Солдат завжди залишається солдатом і ніколи не зможе стати воїном. У кожного свій рівень, і не варто над іншими сміятися», – серйозно перервав їх Чаклун. «Сіромаха хоч так порозмовляє з кимось. Навіть трохи посміятися не дають». Із несправжнім сумом проказав Браст. «Тільки я одного не зрозумів, Ілтари. Я щось не помітив жодного сліду здивування на обличчі цього хлопчика.
І хоч він міг побачити пару разів Драрта у своєму житті, ми іноді забрідаємо в це місто, то я впевнений, ні Сура, ні Еланта він ніколи не зустрічав. А людей не існує зі зростом більше 5 ліктів. Так, не існує. Проте шановний Елст забуває про поставлену мною компенсаторну ілюзію. Яку ілюзію? Компенсаторну. Це значить, що наш зріст наближається до середнього серед нас при частковому збереженні пропорцій. Тобто, я все одно виглядаю найвищим, проте здаюсь висотою не у 5 ліктів з 2 долонями. Елста ж бачить на долоні 3 нижчим за мене. Красиво, я про такий не чув. Наші старі жарти зі зростами. Взагалі-то можна реально зменшувати свій зріст, і іноді доводиться це робити, проте на ілюзії йде менше сил. Ти казав, це компенсаторна ілюзія, а які ще бувають? Додатково я застосував масштабуючу ілюзію. Тоді весь загін здається нижчим, ніж є. Ага, і за таким загоном хвостом тягнеться потужний магічний фон. Шукай, не хочу. Саркастично скривив обличчя Браст. Не вгадав. Такі ілюзії майже не фонять. Навіть далеко не всяк маг, дивлячись на прикритих цією ілюзією, зрозуміє, що бачить хибне. Ці закляття дуже важко визначити і обійти. А як вам вдалося таке? Драт виглядав здивованим. Довелося добре попрацювати нашим чаклунам-теоретикам. Краще один раз зробити роботу якісно і потім не хвилюватися. Але такі ілюзії вимагають високої майстерності. Зсередини місто виявилося меншим, хоча все ще доволі великим, розраховане 1000 на 9 жителів. Разом з тим помітно, що стільки тут не мешкає. Життя не процвітало, мабуть, бюргерів це влаштовувало. Бюргер, буржуа, міський житель. Вулиці відносно широкі і чисті порівняно з іншими містами. Доволі охайні хати, зрублені з широких колод, дахи криті дерев'яними дошками, іноді гонтом або черепицею. Будинки в основному 2-поверхові, навіть кілька 3-поверхових. На центральних вулицях, о диво, помиї на перехожих не виливали з вікон. Браст вказав на широкий стовп густого диму на околиці міста. Нам туди. Це вам, а не мені, втомлено відповів Ілтар. Піду, пошукаю трактир, хоч трохи охайний, і зніму кімнату. Завершите свої справи, тоді знайдете мене. А сьогодні я піду блукати містом. Будь ласка, Ілтаре, ходімо з нами, попросив Браст. Для чого мені кузня? Кувати нічого не збираюся, обладунки мої лагодити не треба. Браст замислився, чим би заманити Сура з собою. Місто подивишся, кузню, коваля теж можна. Я що, ковалів не бачив? Стосовно кузні, то розумію, якби Елст мене в свою кузню запрошував. Сур замовк, потім несподівано мовив. Гаразд, пройдусь із вами. Драрт попрямував у бік стовпа диму, роздумуючи над тим, що змусило Сура змінити рішення. Він вже устиг зрозуміти, що той просто так нічого не робить. Отже, якась причина з'явилась. Проте яка? Не зрозуміти. Вони заглибились у сплетіння вузьких і кривих вуличок, якими завжди є вулиці нецентральні. Вуличка не дозволяла ходити більш ніж по одному в ряд, тому Браст ішов першим, Ілтар другим, останнім Еорніл. Раптом Драрт спинився, розуміючи, що вже кілька кроків за ним ніхто не крокує, зупинився і озирнувся. Саме вчасно, щоб побачити надзвичайно цікаву картину. Якась нерозумна господиня, що жила на 2-му поверсі, не дивлячись, вихлюпнула з великої миски помиї на вулицю. В цей момент під вікном проходив Ілтар. Браст побачив усе в ту мить, коли помиї знаходились на відстані ліктя від чистісінького каптура, який вкривав голову Ашорабгаліта. Помиї зависли в половині ліктя над Суром. Той поволі підняв голову, і помиї з зайцем підстрибнули вгору і хлюпнули всередину покоїв. Почувся вереск і гучна лайка, недостойна жіночих уст. З вікна висунулася мокра голова із зіпсованою зачіскою, червоним широким обличчям і буряковим лушпинням, звисаючи на лоба. І лише тут вона зрозуміла, чиї помиї облили її. Від жаху закам'яніла. «Будеш тепер дивитися, на кого виливати різні нечистоти. А краще з вікна цього взагалі не роби. Винеси і акуратно вилий у каналізацію або вигрібну яму». Різкий голос –
різцем досвідченого скульптора врізався в жінку. «Зрозуміла!» Жінка, наче у лихоманці, затрусила головою і зникла. За 100 кроків дійшли до кузні, великої та охайної. Найближчі будинки розташувалися не ближче 15 кроків від небезпечної будівлі. Браст гукнув коваля. Той, кульгаючи, з'явився не одразу і з явним незадоволенням на обличчі. Хотів грубо відправити подалі тих, хто заважає працювати зайнятим людям, але осікся, побачивши, хто до нього завітав. На осіб, з якими ведеться безпосереднє спілкування, звичайний тип компенсаторної ілюзії не діє. Тому коваль побачив все, як є. Здивування його можна зрозуміти. Ілтар стояв поодаль. Суру не потрібно ховати їх від усіх, а тільки від випадкових і сторонніх очей. Сам він ковалю не був видимий. «Чим можу допомогти благородним панам?» – шанобливо спитав високий і широкий чолов'яга у шкіряному фартуху. «Мені кузня твоя потрібна дні на 3», – відповів Драрт. Був усе-таки лангарнський коваль людиною розумною. Драрт у якоїсь людини просить кузню, хіба не дивно? Дивно. Разом з Драртом якийсь неймовірно високий воїн-нелюдь. За своє життя він бачив представників тільки 2 інших форм життя – драртів та іхтів. Проте цей не належав ні до тих, ні до тих. Дуже дивно це. Але що робити? Відмовити? Таким не відмовляють. Справді, розумною людиною був коваль, бо мовив: «Я з великою радістю дам вам можливість попрацювати у кузні. Тільки вона не моя, а пана мого герцога Айтеста. Я його простий, підданий і роблю лише те, що він накаже. Тому порозмовляйте з ним, тільки він може виконати ваше прохання. Замок його видно звідусіль. Я з великою радістю дам вам можливість попрацювати у кузні. Тільки вона не моя, а пана мого герцога Айтеста. Я його простий, підданий і роблю лише те, що він накаже. Тому порозмовляйте з ним, тільки він може виконати ваше прохання. Замок його видно звідусіль». Чоловік весь напружився, існувала небезпека, що його за допомогою магії змусять пустити їх до кузні, а потім викинуть кудись як непотріб. І коли Драрт, роздумуючи, пронизливо подивившись на коваля, все-таки повернувся і пішов, він дозволив собі нечутно видихнути. Коваль був переконаний, цю компанію він ніколи у житті більше не побачить. В замку з ним розберуться. Ким вони можуть бути, як не шпигунами? І побіг навпростець у замок хлопчик, помічник коваля. «Хитрий чолов'яга», – промовив Ілтар, крокуючи до замку. «Красиво і тактовно спровадив нас куди подалі. Що ж, не дарма я з вами пішов. Подивимося, чи вартий герцог свого титулу». В дитинець їх пропустили одразу, коли почули, до кого прямують подорожні. На вході у палац також проблем не виникло, тільки зброю попросили здати. Еорніл, відкинувши каптур, красивим плавним рухом розстібнув перев'яз і подав мечі солдату. Той ледь не впустив зброю, оскільки на вигляд вирішив, що вона має бути разів у 1,5 легшою. «Обережно!» – різко сіпнув голос Еланта. «Подряпаєш піхви, з тебе нові зроблю!» Воїн поспішив віднести зброю в караульню. Ілтар мовчки зняв меч і кинджал та передав їх другому солдату. Але Браст затявся, кажучи, що він воїн без зброї, як людина без рук. Варта навідріз відмовилась пропускати озброєних до герцога. Ситуацію врятував Ілтар, поклавши долоню на лікоть Драрта і мовивши: «Віддай, нічого з нею не станеться». Браст скрипнув зубами, але підкорився і передав Таркт. «Щось зробиш із ним, розтягну тебе між баштами замку, щоб давав затінок тим, хто у дворі. Ви можете залишити тут свої речі, щоб не втомлювати себе носінням». Звернувся до них десятник, який тільки-но підійшов, і, повернувшись до Бразда, мовив: «А ви, наприклад, можете залишити у нас свій мішок. Бачу, він дуже важкий. Гарантую, з ним нічого не станеться». «Справді, віддай свій мішок. Елст так втомився», – підлив смоли у багаті Еорніл. «Там же все одно нічого цінного нема». «Як нема?» – Браз запнувся, розуміючи, що сказав недоречне. Очі його намагалися спалити Еланта. «Там портрет мого батька. Краще потягаю із собою, ніж із ним щось станеться». З полегшенням їх пропустили. І одразу між вартовими заточилася дискусія.
Хто ці особи? Звідки вони? Для чого їм герцог? Розмова тривала довго, проте передати її зміст неможливо з причини тієї, що змісту цього самого там і поряд не стояло. В одному тільки зійшлися, що зброю торкати не варто. Цілком слушне рішення. Слуга провів трьох відвідувачів хитросплетінням коридорів до тронної зали. Вони легко здогадалися, шлях їх виявився разів у 4 довше, ніж можна, і у 2, ніж годиться. Проте двоє з гостей були занадто виховані, а третій занадто розлючений, аби виказати це. На троні сидів герцог, більше в залі нікого не було. Людина висока, худорлява, але не позбавлена сили. Білі доглянуті руки з довгими пальцями, пронизливі очі, рухи різкі. Густі чорні вуса із сивиною звисали з обличчя. На око років прожив 50. Одні не уклонилися, бо не кланяються, а другий не встав на зустріч гостям, оскільки не відав, хто перед ним. Ілтар витримав паузу, чекаючи, поки людина на троні заговорить з ними. Тоді мовив сам. «Нехай Господь благословить тебе, Айтест Лангарнський, і землі Елста також пошле Елсту мудрість, а землям Елстовим свою благодать. Дякую вам, отче, вітаю вас у своєму славному місті Лангарні. Як вам відомо, я герцог Айтест, правитель цих земель». Нічого не залишилось, як і самим назватися. Ілтар та Еорніл назвали тільки свої імена. Драрт прорік. «Браст Ерт Аграт». І знову подякував Богу, що він дав йому щастя народитися у молодшого брата покійного Схелудра. Ім'я останнього, безсумнівно, прекрасно відоме Айтесту. Той дуже уважно, не приховуючи зацікавлення, розглядав їх. Хто ж ці два високих? Герцог перебирав у голові назви різних рас. Врешті спливло чути тільки в казках слово «Елланд». Також притягував до себе погляд капелюх найнижчого. Однозначно Драрт. Тільки герцог ніколи не бачив таких великих. Посередині випинався невеликий конус для голови, навколо криси не менше, як у лікоть, шириною. Нарешті мовив. «Чи можу допомогти таким поважним гостям?» Ілтар мовчав. Тому в розмову знов довелося вступити Драрту. «Твоя світлосте, високосте!» – втомлено проказав герцог, ніби вже втомився повторювати цю істину. «Батько мій королем був». На цілковите недоречне слово «твоя» він чомусь уваги не звернув. «Хочете бути високістю? Будьте!» – безцеремонно заявив Браст і додав. «Мені тут кузня твоя на пару днів необхідна. А мене чого на ці дрібниці відволікати? Звертайтесь до коваля!» Ковальський підмайстер хоч і біг швидко, проте якось так вийшло, до палацу він дістався разом із магами, а герцог вирішив, що представники інших рас все-таки поважніші гості, ніж якийсь слуга. «Коваль ваш занадто хитрий, щоб просто так дозволити дивним чужинцям користуватися його чи вашою кузнею». В очах Айтеста промайнув подив, але одразу зник, він все зрозумів. «А, це... Не зважайте, він просто дуже любить порядок, так, щоб все було правильно. А кузня справді моя, тому він усе правильно зробив. Я ж прошу вибачення за незручності. Надалі домовляйтеся із ним. Приємно було поспілкуватися з такими мудрими особами. Благослови вас Бог», – мовив Ілтар і повернувся. І лише коли вони полишили дитинець, Еорніл дав волю сміху. «Портрет батька, з яким я не можу розлучатися. Геніально придумано». Браст ображено засопів. «А може там справді він?» «Може», – втрутився Чаклун. «Тільки в такому разі він зроблений на важкій гранітній плиті». «А може і так? Звідки ви знаєте?» «Угу», – Еорніл заспокоївся після сміху. «Тільки плита ця у вигляді кам'яної кулі, точніше еліпсу». «Ти теж добрий, ні, щоб допомогти, так ледь усе не зіпсував. Я казав, що зміг вигадати». Біля кузні сидів коваль і чекав. Чекав, безумовно, не на них, а на посланця від герцога з повідомленням про вжиті заходи. На превелике здивування прийшли знову ці чуда. Що ж, ковалю залишилося лише приховувати здивування і сподіватися, що це вдалося. Піднявся їм на зустріч і без неприязні спитав. «То як? Усе улаштували?» «Саме так, тільки про ціну домовлятися будемо з тобою», – відповідав Драрт. «Скільки?» «По срібному за день», – чоловік навмання назвав украй завищену ціну. «3 за 5 днів – це моє останнє слово.
«Хай буде по тому», – задоволено відповів коваль і, отримавши гроші, пошкутульгав геть. Протягом 4 днів і 3 ночей жителі древнього і славного міста Лангарна не розуміли, що коїться. На території приблизно третини міста, тієї, яка прилягала до кузні, дихати було важко. Люди чхали і кашляли, очі сльозилися. Досить швидко буржуа розібралися в усьому. Виходило, що причиною всіх бід та нещасть є кузня, з якої валив густий чорний дим і збирався хмарою, не виказуючи жодного бажання йти геть. Почали було лаяти коваля, проте виявилося, він ні до чого, оскільки того ж дня немало людей бачили його на базарі, і пішов він не інакше, як додому. Найрозумніші одразу зрозуміли, що до чого. В кузні засіли демони, які кують меч Улт. Меч Улт – абстрактний символ абсолютного руйнування. В мови людей даний символ увійшов під час війни безумства. Як тільки їх робота завершиться, місто і все навкруги буде знищено. Почали повсти різноманітні пропозиції – і руйнувати кузню, і тікати, і багато інших. Пристали до найменш радикальної – піти до герцога. Проте охочих не виявилося. Врешті-решт до лорда прийшли Чоботар, Тесля і пристара Кравчиня. До його високості прохачів не допустили. Зустрів їх капітан гвардії, який і припинив усі хвилювання. Тим, хто розводив непотрібні плітки, було прописано по 5 канчуків. Оскільки розбиратися в простолюдинських балачках ніхто не бажав, то винуватцями виявилися ці троє. Їм і було оголошено, що все в славному місті Лангарні робиться за наказом і з відома його високості герцога Айтеста. Все заспокоїлось, проте найрозумніші побачили примару, страшнішого за всі улти і демонів. Примару війни. 6. Літа 3213-го, місяця 2-го дня 14-го. Лангарн. Вінгерінд з Ролтом довели Даято майже до Лангарну і тоді обігнали її, залишившись непоміченими. Чародійці, які залишалися проїхати трактом менше Гату, не загрожувало нічого, а розвідник зустрічатися з нею зовсім не хотів. Це він з Айтестом, Паладином і капітаном гвардії розробляли план усунення з гри Арінтара. Ну хіба винен він, що не все вдалося так, як було замислено? Хто просив його накладати головою? Навпаки ж, все домовлене було без зайвого геройства. Проте закохана в загиблого жінка йому цього не пробачить точно. Тож краще опинитися від біди подалі. Ролту не подобалося так тікати, проте не міг змусити себе залишитись в місті. Зараз швидко доповісти все герцогу, змінити плаття і знову в дорогу. Розвідник спробував підрахувати, скільки днів і ночей він провів у сідлі і збився. Нічого, відіспатися він встигне, не звикати. Айтест уже чекав, не приховуючи нетерпіння. «Швидше, швидше, вже твої люди готові, розповідай!» Характерник розумів, що його сеньор вже розмовляв з усіма, хто побував у Синій горі. Разом з тим знав, що треба розповідати все так, ніби герцог нічого не знає. Зовні все нормально, як завжди. Не зустріли нікого, але там і раніше знайти кого живого було подвигом. Війшли через центральну брану. Не зачинено. Всередині трупів драртів мало, але ми не знаємо їх звичної чисельності, тому невідомо, що чи лишився, хто живий. Робота чиста, деякі комірчини акуратно зламані, все професійно перевернуто до гори дригом. Схоже, нічого не вкрадено. Виходить, щось шукали. Це дивно, оскільки немає трупів іхтів. Тіп винесли усе, навіть стіни. «Переходь до найважливішого», – попросив герцог. Розвідник казав швидко і точно, здавалося, його думка обганяє слова. Ролт нічого не пояснював, рубав речення. Мах Салець і ще одна особа увійшли також через центральну нарізну. Там не виходив ніхто, але вгорі їх немає. Вийшли ми через боковий вхід. Відчинений, там також ніхто не виходив. Тронна зала поряд з троном обгоріла. Стіни і долівка пощерблені бойовими закляттями. Різної потужності, проте не драцькими. Час і бій пізніше. Час і бій і пізніше. Стіл без жодної подряпини. Стільці всі переламані, трон як новенький. Поряд кам'яна корона вся в патьоках крові. Відбити неможливо. Старались і ми з Даятою, і перед нами. Марна справа. Хіяк. Отже, спідкоє меч живий. Шкода, хоча смерті я їм не бажав. Отже, ми зрозуміли, що перший король Драртів творив на славу.
Нам цей артефакт не під силу. Все, йди. Спочатку більш нагальна справа. Потроху будемо шукати спадкоємця. Кажучи так, герцог не знав, що потрібна йому істота знаходиться поряд. Не відав він також і того, що не перший правитель Драртів кував корони. І не був він королем. Не знав він і що означає кров на короні. Та й звідки такі подробиці можуть бути відомі людям? Вони знали те, чим годували їх Драрти про свої артефакти. Руди й інші корисні копалини конче потрібні були герцогу, тому він і хвилювався. 7. Літа 3213-го, місяця 2-го, дня 15-го, ранок. Лангарн. Не бачив Ілтар, як загін Ролта покидав Лангарн. Не відав він і того, центром яких подій готувався стати Лангарн. Хоча готувалися якраз інші сили. А Шораб Галіт чекав на Еланта з Драртом і молився. Нарешті й вони, пролунав стук в двері. «Заходьте!» Не встиг Еорніл зачинити двері, а Браст уже хвалився новою важелезною сокирою з подвійним лезом на довгому дерев'яному руків'ї. «Обладунки ми всі підлатали, мені тринетти зробили. Шкода, що ти тут лишився, а то й тобі б щось викували». «Дякую, проте мені вистачить і наявного». «Бразде, а що ж ти не хвалишся, як тебе поважні дружини, достойних ремісників славного міста Лангарна, ледь не побили?» Ілтар із зацікавленням вигнув брови. «Ну, виходимо ми із кузні, а цей... хто цей?» із прихованою іронією запитав Ашораб Галіт. «Та Еорніл, ну, от і каже він, мовляв, тріщина у мене на шоломі». «У шоломі Елста чи Мас?» знов перервав Ілтар. «У мене». І ще з більшим роздратуванням відповідав Браст. «Я давай його дивитися, жодної подряпинки, зазираю всередину під шоломник чорний. Повертаю шолом і дивлюсь на своє відзеркалення. А звідти не Драрт визирає, а чорний дядько із земель Нангантаро», доказав за Бразда Еорніл. «Неправда, я на них не схожий. Ну, що кіптяви трохи на обличчі лишилося після кузні, що з того? Неподалік струмок протікав». «Протікав чи протікає?» не втримався знову Ілтар. «Зараз також, не перебивайте, а то не докажу. Ну, вмився я, вони чогось почали лаятись, похапали рубила і до мене». «Бачив би Мас, як він тікав», із задоволенням проказав Еорніл. «Нічого я не тікав, просто мені вже нічого було робити біля струмка. Але ви не слухаєте, то я й не розповідатиму». «А що розповідати, якщо вже все повідано?» «Це все добре», звівся на ноги Ілтар. «Проте ми занадто забарилися в Лангарні. Поки ви там смажилися в кузні, я вже все подивився, що хотів. Саме час зараз пошукати собі коней. Пішки йти занадто довго. Тут, до речі, є відносно непогані скакуни». «А куди ти зібрався податися?» насупив брови Браст. «Поки зарано казати. Ходімо, повернемося, поїмо». «Я саме це і збирався робити», почав Драрт, проте Сура в світлиці вже не було. На базарі на них звертали увагу, але не більше. Мало мандрівників буває в Лангарні, та бувають. Ілтар вибрав собі білого коня за 2 драхми, Еорніл чорного за 1,5. Браст хотів взяти на перший погляд ніби непогану кобилку за 4 срібних, проте йому швидко пояснили, що в конях він розбирається гірше, ніж продавець цих коней у ковальстві. Шкапа була стара і хвороблива. Врешті-решт Ілтар сам знайшов Драрту витривалу сумирну кобилку за 1 драхму без срібного. Золото не виявилося непоміченим, ким потрібно. Коли маги розійшлися з останнім купцем, за ними на зирці пішов хлопець років 20 в селянському одязі. Схожих людей на кожному базарі повно. На свою біду хлопець не помітив обладунків під плащами майбутніх жертв, а зріст приховувала ілюзія. Сталь його не цікавила, та й як він міг розбиратися у військовій справі, якщо він намагався від усіх озброєних людей триматися подалі. Завжди це допомагало, проте зараз зіграло злий жарт. На перехресті його ненароком штовхнули в бік Бразда. Він заточився, намагаючись втриматись на ногах, а руки вже робили справу. Короткий і дуже гострий ніж майже досяг мотузки, на якій висів гаман Драрта. Еорніл раптово круто розвернувся, і його кулак у матерчатій рукавиці влучив у обличчя крадія. Хлопця відкинуло на 3 кроки, він упав до лілиць обличчям на брук і лишився лежати без свідомості. З рота і розбитого носа натікала калюшка крові.
почали збиратися люди. Вирази облич були різними – від цікавості до співчуття і злого задоволення. Елан чітко і голосно проказав. «Коли він утямиться, перекажіть, аби припинив красти, і почав жити чесно, іначе я до нього прийду ще раз. Я сказав, ви почули». Різко розвернувся і покрокував геть від базару. Незабаром вони сиділи в трактирі за столом у куті та їли замовлене ілтаром – кашу і хліб. Браст щось буркотів з приводу годування його за його ж гроші усілякою гидотою. Нарешті Ашораб Галіт перервав мовчанку. «Я радий, Роніле, Мас правильно сьогодні вчинив і сказав, це була богоугодна справа». «Щось нічого не розумію», – насуплено проказав Драрт. «Він покалічив хлопця, а ти це називаєш богоугодною справою?» «Калічити когось справді не є праведним вчинком», – поволі повчав Ілтар. «Проте хлопець цей був крадієм і, до речі, вже майже зрізав Елстів гаман». «Справді?» – перервав Сура Браст. Схопив свій гаманець і почав розглядати. «Таки так, мотузка надрізана. Як же я нічого не відчув?» Хлопець виявився майстром своєї справи, а розум Елста не контролював поточну ситуацію. Ти весь його спрямував на обдумування чогось стороннього. Я зрозумів його намір майже одразу, відколи в його розумі з'явилася думка про крадіжку. Все ж єство того хлопця повнило єдине твоє золото. Я хотів дати йому можливість зрізати гаман і передати його в руки варти Лангарну. Нехай судить герцог, це його обов'язок. Та й чого гріха таїти, мені було цікаво перевірити Айтеста. Проте Ерніл також зміг прочитати ауру хлопця і повів свою гру. Проте ми відійшли від головного. Чому він покалічив, так би мовити, дитину, яка нічого жахливого вчинити не хотіла? Просто зрізати гаманець і принести матері гроші, потрібні на лікування хворого брата. Розум Бразда, занадто зайнятий можливою втратою гаманця, зреагував на останні слова, і він ствердно захитав головою. Як же Ілтар пояснить свої слова? Нема у нього ніяких хворих братів, як мінімум, в Лангарні. А матір з батьком він покинув у селі не так далеко на південь звідси, відказав Еорніл з гідливістю. Прийшов у місто, сподіваючись на легке життя, якого тут не виявилось. Працювати не хотів, тож почав красти. Звідки ти знаєш? Дорогий Бразде, в загальних рисах я зрозумів це одразу, а коли вдарив, усе точно прочитав. Так і є, підтвердив Ілтар. Так от, щодо каліцтва. Еорніл вчинив якраз іще з добротою. Можна було б за крадіжку відрубати руку, проте тоді б той хлопець не зміг нормально працювати, що викликало б проблеми. А так я впевнений, що красти він не буде більше ніколи. А кілька вибитих зубів будуть нагадуванням, не заважаючи працювати. Ілтар ще хотів продовжити, проте перед ним постав чоловік з вишитими на грудях гірським ведмедем. Чорний гірський ведмідь на зеленому щиті – герб Лангарнського герцогства. У чаклуна в голові промайнула нехороша думка, як їх змогли знайти, проте миттєво себе заспокоїв. Вони знаходяться у вотчині Айтеста. Посланець був людиною розумною, тому урочистим голосом мовив так тихо, що почули тільки адресати послання. Ілтар, Еорніл, Браст. «Спочатку назвись!» Різким і таким самим тихим голосом наказав чаклун. Назвати тільки одні їх імена, не представившись, вершина неввічливості. «Я Герольд його високості герцога Лангарнського Айтеста. Я знаю, що це ви». Ілтар сіпнув щокою, він хотів почути ім'я, чого вимагає й проста ввічливість. Те, що перед ними Герольд, зрозуміла б і дитина. «То що твоєму герцогу потрібно?» «Він викликає вас до себе у палац». Герольд потім довго себе лаяв за те, що казав добре, не подумавши. «Ну хто заважав ужити, замість викликає, слово просить?» Проте сказане прозвучало. Бразда, мов, укусила геральдична тварина з герба Айтеста. Чорний гірський ведмідь за розміром трохи більший від вовка, тільки масивніший. Для дорослої людини вважається відносно безпечним, оскільки має лагідний характер. Проте, якщо тварину розізлити, вона стає смертельно небезпечною. Особливо треба остерігатися укусів.
рани від яких часто бувають глибокими і рваними. Більшість людей вважає, що гірські ведмеді отруєні. Проте це хибно. Через специфічну форму зубів там залишається багато решток, які гниють. Навіть неглибокий укус може стати смертельним в результаті зараження крові і загнивання рани. «Викликає?» – проричав він. І відчувши, як Ілтар стиснув його верхній лікоть, заговорив тихіше, від чого голос став схожим на шипіння кобри, змішане з гулом далекого обвалу в горах. «А хто він такий нам? Він не наш суверен чи батько, ми не його підані або сини, якого дабума він нас кличе. Він потрібен нам, як моїй кобилі заячий хвіст. Ми цьому гринду нічого не винні, тому хай йде до хіяка». Проговоривши це, Дранд відвернувся і задоволений втупив очі у свою миску. Герольд стояв, мов побитий. Краще б його справді побили. Наказ він отримав ясний і зрозумілий привести цих трьох. Зараз необхідно рятувати ситуацію, над чим і працював лихоманково розум лангарнця. Врятував його Ілтар. «Повертайся до свого господаря і перекажи. Ми зараз зайняті важливою справою, споживанням їжі. Від чого тому ж таки герцогу користь, трактир подать і платить. От коли звільнимося, зайдемо в палац, якщо вирішимо, що потребуємо того. Я сказав, ти почув, іди. Мені наказано вас провести», – почав було бідолашний Герольд. «Дорогу ми знаємо», – голос чаклуна не терпів заперечень. «Якщо твоєму герцогу сталася нагальна потреба, то хай сам приходить». Це знову втрутився Браст. «Іди». Герольдові нічого не лишалося, як підкоритися. Прямуючи до палацу, він роздумував, як викрутитися. Наказ не виконано. Взагалі-то за це його не вб'ють, проте боляче зробити можуть. Герцога він не так боявся, як керівника розвідки чи капітана гвардії. Хіба що, на своє щастя, Герольд зустрів потрібну людину в коридорі. Вона ніби йшла до лорда. «Перепрошую, лер. Що сталося?» Від придворного ока не сховалося, чародійка поспішає, і думки її дуже далеко. «Перепрошую, лер, ви до його високості?» «Так, так», – росіяно кинула Дайта, вже збираючись іти. «Не хочу відволікати його високість», – Герольд намагався якомога швидше сказати все потрібне. Проте з його професійними навиками це завдання ставало неймовірно складним. Проте він встиг. «Перекажіть його високості, що запрошені ним особи повідомили, що зайдуть в палац, коли у них з'явиться така змога, що швидше за все буде досить скоро. Проте остаточне рішення про їх прихід приймається саме в даний момент». «Перекажу», – невдоволено мовила чародійка, вже крокуючи далі, і пробурмотіла. «І не ліньки деякому язиком молоти півдня, коли зміст на два слова». Остаточно засмучений Герольд ще прошепотів, хоча його ніхто не слухав і не міг чути. «І я ніби коротко намагався. Але не все було так погано. Найстрашніше вже не станеться. Все-таки він слушно розцінив, до кого звертатися. От якби він її наказ не виконав, тоді начувайся». Ілтар все ж висловив все, що хотів, з приводу спроби крадіжки до того, як вони полишили трактир. «Основним у покаранні», – повчально підніс палець угору, «є так розрахувати міру кари, аби винна особа виправилась. Будь-яке покарання, яке не очистило істоту від її внутрішньої скверни, є простим насиллям і отже гріхом. Тому суддя має знаходитись на дуже високому рівні, в моральному і, що важливіше, духовному плані. До речі, Бразди, навіть якби твій хлопець крав заради лікування свого брата, це не стало б приводом не карати його. В першу чергу для його ж блага і для блага хворого. Лікуючись на крадені гроші і не знаючи, звідки вони, він би не чинив гріха, проте забруднювалася би його свідомість». «Зачекай, розумію, що Елст хоче запитати». Хлопець спокійно міг піти працювати. Зайві руки, на відміну від рота, завжди потрібні. Метушні, яка здійнялась у замку, передувала повернення розвідників у місто. Ролд, тільки зістрібнувши з коня, попрямував до кабінету володаря Лангарна. Переступаючи поріг, вже доповідав. «За моїми розрахунками, з Нгару зараз виходить військо чисельністю до 5000 і бере напрям на Лангарн». «На чому базувалися розрахунки?» У світлиці, крім герцога, зібралися капітан гвардії Даята і Вінгерінд. Питав перший з них, будучи
такою ж вольовою і сильною людиною, як Ролд, тому вони трохи й недолюбливі один одного. Коли ми там були, останні підготування підходили до завершення. Є й багато інших деталей, які всі разом дають чітку і зрозумілу картину. Якщо у вашої високості є бажання їх вислуховувати, я готовий. Облиште ваше гризотіння хоч зараз, різко обірвала розвідників Даята. Кажіть по суті, хто у війську? Однозначно, нгарців менше третини. Хто інше, дізнаємося, коли вони прийдуть. Гербів, крім нгарських і деяких найманських, загонів немає. Обложне спорядження? Требюше, драбини. Цінні дані, проказав Айтест. Це перше, на що ми звертали увагу, і серйозного більш нічого. Для хвилювання рішучих дій нам вистачить, відрізав гвардієць. Айтест поморщився, а Даята з роздратуванням звернулася до обох розвідника і гвардійця. Саме так, тому йдіть обговоріть разом у двох усі ці подробиці. Його високості ж якраз необхідно діяти, про що ви, пане Картен, люб'язно нам нагадали. Ідіть, вяло хитнув головою Айтест. Ролд з Картеном подарували чародійці невдоволені погляди, проте покинули покій. Айтест був людиною не дуже рішучою, тому досить легко приставав до готового рішення, яке йому хтось подавав. Правда, до честі герцога не до всякого, а тільки з яким згоден. Найрозумніші з ближчого оточення цим користалися як могли. Спершу герцог відправив гінця у Брунес по допомогу. Далі настала черга давати наказ Герольду, який той в результаті не виконав. Важливіше і складніші рішення нехай обмісковують Ролд з Картеном, а тоді обговоримо їх на Генеральній Раді, до якої саме час і готуватися. Все-таки краще з прибулими магами зустрічатися при дворі, вирішив Айтест. Які міркування зумовили таке рішення, невідомо, проте слушність його виявилася досить сумнівною. Іолтар все ж вирішив навідатись до герцога, тим більше, що Браст одразу попрохав пристати на пропозицію. Дорогою Ашор Абгаліт пояснив кілька своїх ідей супутникам, на що Драрт хижо посміхнувся і промовив: «Це якраз по мені, виконує все на найвищому рівні». На вході до палацу в них знову зажадали відібрати зброю. Проте Елдар відповів відмовою. Все-таки наразі їх запросили, а не гоже у гостей відбирати їхні речі. До тронної зали невеликого приміщення вже внесли довгий прямокутний стіл, на чолі якого сидів герцог на різному дубовому троні, обсипаному гірськими ведмедями. Крім нього за столом сиділо до двох десятків людей. Айтес навіть підвівся на зустріч гостям, проте виходити не став. «Вітаю вас у нашому славному і древньому місті Лангарні. Будьте у нас гостями. Нехай Господь зі своєї всеблагої і незбагненної милості благословить цю обітель», відказав урочистий алтар густим і молодійним голосом, від чого похилого віку чоловічок у священницьких ризах, що сидів через три людини від герцога, аж закипів, проте нічого не сказав. Айтест чи забув, чи просто не подумав запропонувати сісти гостям, а можливо вирішив, що виглядатиме це не тактовно, оскільки вільних стільців виявилося лише два. Чи слуги не додивилися, а чи хтось спеціально зробив так, невідомо, але більш ймовірним видавалося останнє. Втім, герцог почав представляти присутніх у залі. «Це мій радник, чародій Даята», – вказав на жінку, що сиділа одразу по праву руку від лорда. «Маг Вінгерінд». Досить високий, поважний чоловік із сірими вусами, довгим волоссям і кошлатими бровами, що сидів поряд із Даятою, тримав у правій руці довгий посох із великим рубіном у наверші. Уважні очі поволі обвели прибулих, і чародій хитнув головою. «Баронеса Саліна, архітектор». Красива дівчина років 25 підвелася і чемно кивнула прекрасною голівкою. «Капітан гвардії Картен». Цей сидів першим по ліву руку. «Голова розвідки Ролд, комендант Лангарна». Айтес тільки почав називати ім'я сердешного коменданта, коли його перервав крижаний голос Ілтара. «Гостям прийнято пропонувати спершу сісти, особливо якщо господарі запросили самі, а потім уже вести розмови. Чи люди вже остаточно забули про гречність?» Ісур без дозволу сівся на один з вільних стільців, і Орніл зайняв другий, випередивши Драрта. Той зупинився, насупився. «Нелюди можуть і постояти», – стиха проказав невисокий міцний лицар. Брас, недовго роздумуючи, підійшов до нього.
Шляхтич нарадо одягнув оксамитовий камзол, підперезаний міцним кованим лицарським поясом. Саме цей пояс Браст ухопив шульгою і підняв благородного лицаря над своєю головою, проніс два кроки і акуратно склав його на соломі, що вкривала долівку. Із переповненим задоволенням обличчям сів на звільнений стілець і підігнув гарніше криси Обрумга. Лицар із обличчям бурякового кольору звівся на ноги і почув гідку репліку Ерніла. «Щось бачу я у славному місті Лангарні, розучились рахувати. Для благородного і хороброго рицаря забули поставити нещасний ослін. А він же так чесно служить, стільки років своєму сеньору». Єдине лишалося незрозумілим, хто чесно служив багато років герцогу – ослін чи лицар. Останній аж трусився. «Ти, недолюдку, пошкодуєш про свої неподобства!» Меч із сталевим шерехом вилетів із піхов. Браст навіть не поворухнувся. Айтест поглядом прямо спалював васала, проте нічого не казав, нерішуче роздумуючи, як зарадити непоправному. Більшість затамувала подих, дивлячись на смертельну сталь. По всьому покою розлігся гостріший за меч голос Ашорабгаліта, від чого, здалося, навіть паморось на стінах випала. «Хто перший оголяє меч, той перший від меча загине!» «Горцель, сховай зброю!» – наказав герцог тільки зараз. Лицар зі злістю кинув меч у піхви і вийшов із зали, кинувши на прощання. «А будьте ви всі прокляті, йти нерішучий дурню в першу чергу!» Останнє призначалось особисто Айтесту. Кілька гнітючих ударів серця стояла могильна тиша, яку розірвав голос Ілтара, одягненого зараз у свою рясу Ашорабгаліта. «О, Господи, пролий свою милість на заблукалу душу і умиротвори її!» Настоятель церкви Лангарна скочив на ноги, витягнув уперед троїстий знак, три майже горизонтальні смуги, об'єднані колом, і з перекошеним гнівом обличчям зашипів Насура. «Не поминайте святе ім'я Бога, демони, не поминай! Терпець його колись урветься і не лишиться на богословенних землях Єарту вашого племені поганського, безбожницького!» Обличчя Ашорабгаліта залишалося мармурово спокійним, тільки очі звузились. «Це ви мене безбожником смієте називати?» – холодно поцікавився він. «А кого ж іще? Всю вашу нелюдь нечисту!» Ілтар стрімко підвівся на ноги і чітко проказав, звертаючись до одного Айтеста. «Якщо ви кликали нас сюди вислуховувати образи, то дозвольте покинути і ваш, як виявилось, негостинний дім, і ваше місто, і, по можливості, ваші землі». Це було не прохання, тільки повідомлення. Айтест швидко підвівся і заговорив. «Ні, ні, перепрошую, не звертайте уваги на те, що він говорить, пробачте його, він себе не дуже добре почуває, прошу, вислухайте нас». Сурний поспішав сідати. «Вибачити можна лише того, хто сам попросить про це». Священник мовчки сидів, відвернувшись. «Отче Антеас, прошу вас, попросіть вибачення у наших гостей». Після паузи Айтест звертався до чоловіка ледь неблагально. Можливість допомоги з боку сильних магів інших рас ставала все більш примарною. «Щоб я, служитель церкви нашої єдиноістинної, просив вибачення у нелюді? Ніколи! А ви, Айтесте!» Священник звернувся до лорда по імені, хоча за канонами мав користуватися офіційним титулом. Герцог на це не звернув уваги. «Я бачу, остаточно побраталася із безбожниками, ворогами роду нашого людського». «Нам піти?» – просто поцікавився Ілтар. «Ні, залиштесь, будь ласка, у очі, я вас прошу, достатньо». «Хочу пояснити тим, хто тут зібрався. Я також є священником Ашорабгаліт, так би мовити, аналог єпископа Майоранітської церкви. Я служитель Бога, єдиного, якому поклоняються й усі вірлінги, і вокти, і драрти, і сартуни, і мейераніти». «Єресь, єресь!» – заверещав священник. «Е, ні, мої слова якраз єресі не є, а от ваші дуже схожі на одну із них. І я навіть знаю, як вона називається. Слово «вівалець» вам нічого не каже?» Від цього слова клірик здригнувся. «То, може, нам варто продовжити нашу бесіду в присутності когось із ченців з ордену святого Ерталаїта?» «Вашими устами диявол говорить», – відказав священик, проте вже тихше і спокійніше заспокоївся на деякий час.
здалося згадування ордену, у віданні якого перебуває свята інквізиція, подіяло на нього. Користуючись паузою, Айтест швидко повів розмову у потрібне русло. «Картен, прошу вас повідати про ситуацію, яка склалася у моїх землях». Той легко підвівся, глибоко вдихнув і коротко та чітко схарактеризував ситуацію. «Сьогодні з васального міста Нгара вийшла армія чисельністю близько 5 тисяч солдатів. За 2 дні вона буде під нашими стінами. Зрозуміло, дипломатія нам ніяк не зарадить. Обложне спорядження наявне. Про нашу готовність до війни, я так розумію, краще повідає комендант Лангарна». Герцог ствердно хитнув головою. «У нас 2 сотні гвардії його високості, важка кавалерія, 2 сотні піхоти, 2 сотні варти міста і 1 сотня набереться лицарів з їх крелтами. Разом 7 сотень. Запасів харчів на 6 місяців. За умови постійного перебування в місті 2,5 тисяч осіб. Джерела прісної води і в нижньому місті, і в дитинці хорошо у хорошому стані. Вважаю, ополченців треба набрати до 1000, у мене все». Браст при цих словах позіхнув, закинув обидві ноги на стіл, зручніше влаштувався і заплющив очі. «А я думав, драрти хоч трохи є культурними», – пролунав невдоволений голос Вінгерінта. «А у себе дома ми так і не поводимось», – байдуже відказав Браст. Айтест із нещасним виглядом зітхнув і швидше, поки ніхто не встиг сказати ще чогось образливого, заговорив. «Отож, 4 на 1, з яких більше половини – сьогоднішні селяни і ремісники. Часу на хоч якесь їхнє навчання катма. Ролд, у тебе є ще додати?» «Саме так. В околицях Нгара були помічені дивні істоти у коричневих плащах. Загін близько 30. Як мінімум, частина з них є магами. Судячи з усього, вони прийдуть сюди з армією. У мене все». Браст, почувши слова розвідника, весь напружився, але нічим більше не виказав свого зацікавлення словами про такі болісно знайомі коричневі плащі. Арлд недарма вважався людиною розумною. Вони з Даятою ще раніше вирішили про сальського мага нікому не казати. Купити можна майже будь-кого. А в знаті лангарській вони були зовсім не впевнені. «От-от, в плащах. Це того самого племені, що й ці троє, яких ви бачите перед собою. Єдиною їх ціллю є погубити рід людський, бо тільки ми єдині захищаємо світлі землі від диявольських сил. Ти, Айтесте, догрався, покайся, повернися до своїх братів, і люди тебе знову приймуть. Вижени цих дем...» Саме в той момент, коли на літері М рот Антеаса стулився, він, тобто рот, зник, а на його місці залишилася рівненька ціла шкіра. Сіромаха почав намагатися розтулити рот, проте шкіра тільки розтягувалася і не дозволяла цього робити. «Божевільних тримають у відведених для цього спеціальних приміщеннях, а не допускають на наради найвищого рівня і тим більше не дають їм високий сан священника», – втомлено проказав Ілтар. «Що ви з ним зробили?» – стурбовано спитала Саліна. Голос виявився приємним, невисоким. «Нічого страшного, замість чаклуна», – відповів Вінгерінт. «У нього просто рот зрісся. Геніально. Використати закляття затягування рани на роті людини. Прекрасна ідея. Яка філігранна робота!» «Це так і залишиться?» – насторожно спитав один з присутніх лицарів. «Чого ж, я можу з радістю допомогти!» – хижо вищирився Браст, трохи витягнувши нову сокиру і погладивши лезо. «Сокира така гостра, що ви очі нічого не відчуєте, зате зможете знову молоти свої дурниці своїм язиком». «Якщо я буду і надалі тримати закляття, то так і залишиться, поки губи справді не зростуться». «Тоді вже допоможе лише спосіб, запропонований шановним Драртом», – спокійно пояснив Ілтар. «Проте я закляття вже не підтримую, тому незабаром він зможе розліпити рот, якщо буде старатися це зробити». Священник, зрозумівши, що його біда не назавжди, і вона сама пройде, злозиркнув очима і вийшов із зали. «За що ви його так?» – знову запитала милосердна баронеса. «Іноді корисніше помовчати і подумати. Те, що він молов, перейшло усі мислимі межі. Так він міг договоритися і до чогось справді непоправного». «Та є, не звертайте, будь ласка, уваги, далеко не всі представники людської церкви такі». Герцог явно відчував свою провину, тому намагався виправдатися. Також він досі не придумав, як слід звертатися до дивних прибульців. «Дякую, проте мені добре відомо, що це виняток, а не правило.
Повірте, я мав задоволення спілкуватися із багатьма справді достойними служителями вашої церкви, найрізноманітніших санів. Всюди трапляються непотрібні особи. Я так розумію, нам показали все, що заплановано, сумуючи казав Браст. Чи нам справді щось важливе хотіли повідати? Айтес зітхнув і заговорив. Я прошу вибачення, що змусив вас стільки часу витратити на вислуховування мене і моїх підданих. Проте я вважаю тепер ви чітко бачите ситуацію, в якій ми опинилися. Тому я прошу вас допомогти мені у цій війні. А чим ми можемо допомогти? На 3 особи більше, на 3 менше, проти вас 5000. Нам невідомо, хто ви, але одне ясно, ви великі воїни. Можливо, найманці. Щодо останнього ви помиляєтесь. Мої 2 спутники справді є воїнами, проте великими їх не варто називати. В Ярті існує безліч і сильніших, і майстерніших за них. Щодо мене, то я, скажімо так, простий священник, а служитель Бога на війні потрібен лише для відспівування загиблих і аби не давати живим забувати про Господа. «Ви мах!» – вагомо заявила Даята. «Мах!» – погодився Ілтар. «Та мах далеко не такий сильний, як вам потрібен зараз. 5000 людей я вбити не можу, та й не хочу». Ви чули доповідь пана Ролта? Наші вороги без сумніву пустять у хід магію, а ми вдвох навряд чи можемо їм протистояти. А з вашою допомогою надія є. Ну добре, вмовили, але лишається останнє і найголовніше питання. Чому ми повинні втручатися у вашу війну? Я не народжувався в Лангарні. Присягу герцогові не приносив. Існує універсальний аргумент – золото. Лер Даято, я вже казав, що не є найманцем. Проте золото потрібно всім. Всім, просто погодився Ілтар. Але не мені. Не вірю. Ваш вибір, тільки я кажу правду. Ви мене зацікавили. Поясніть, як комусь може бути непотрібним золото? Дуже легко, просто у мене є достатньо золота, аби забезпечити собі життя на багато років уперед. Казати це Чаклун не боявся. Тим з присутніх, хто міг спробувати його обікрасти, не вдалося б зробити цього. Проте додаткове золото нікому не завадить. Маєте рацію, проте ви мені його просто так не даєте, а просите за нього воювати. А оскільки золота у мене поки вдосталь, гроші не є достатнім стимулом брати участь у вашій війні. Браст поривався кілька разів втрутитися у розмову, проте нога Ілтара щоразу заважала це зробити, відчутно б'ючи по гомілці. Даята, вичерпавши свої аргументи, склала руки і відкинулась на спинку крісла. Саліна ледь не протягом усієї наради дивилася на Ілтара, намагаючись не виказати цього, що Беренесі не вдалося. Сур вирішив не розчаровувати дівчину і не перехоплював її випадкові погляди, а вона ніяк не могла зрозуміти, куди спрямований його погляд. Та недарма Саліна уважно роздивлялася Сура, тож зараз знала, що необхідно робити. Я можу відповісти на ваше запитання, преподобний очі. Слухаю Елст уважно. Ілтара справді цікавила, що вона скаже. Якщо я правильно зрозуміла, то ви дещо знаєте про незалежне лангарнське герцогство, тому хочу звернути вашу увагу на одну подробицю. Ми ні з ким не ведемо війну, намагаючись втілювати наші інтереси у життя іншими методами. Його високість ставиться надзвичайно добре до всіх своїх підданих – і ви бачите, чим йому відплатили несправедливістю і зрадою. От чим. Насправді Ілтар вже переконався, що зрада якраз і стала причиною надмірної доброти Айтеста. Правитель повинен бути до певної міри жорстким і твердим, інакше з ним станеться те саме. Проте несправедливістю вчинок нангарського барона також можна назвати. Я гадаю, нема потреби описувати всі жахи, які настануть, якщо не зупинити загарбників, вела далі Саліна. Скільки буде смертей, руйнувань, розбитих сімей, осиротілих дітей. Лангарн буде зруйновано, навколишні села розорено. Ви вже повірте мені, я знаю, що кажу. То невже ви не станете на захист справедливості, миру і мирних людей? Ну, своєю участю у війні я точно не посприяю миру. Ви чули розповідь про абхалів у коричневих плащах. Про них ходять жахливі чутки, і можу вас запевнити, не безпідставні. Дивіться, щоб ви на вашій совісті не лишалися розграбовані села, зруйновані міста, убиті жінки, діти і старі.
Ілтар потер підборіддя, роздумуючи, і поволі мовив. «Не вам, баронесе, казати про мою совість, хоча якщо Ірвеунай привів мене сюди...» «Гаразд, вважайте, ви мене піймали і не лишили вибору. Ми допоможемо вам, проте я залишаю за собою вибір, чи брати участь у кожній з битв, чи ні. Єдине обіцяю, що буду протистояти магічним атакам на Лангарн. Тепер давайте порозмовляємо про золото. Але ж ви казали, воно вам не потрібне. Якщо ви добре пам'ятаєте мої слова, то такого я не казав. Крім того, я не збирався розбещувати герцога безоплатною участю в його війні. Подивимося, чи так йому необхідна наша допомога. По 3/4 драхми за седмицю кожному, безвідносно до того, скільки з кожного тижня днів були битви і у скількох ми брали участь. «Це грабунок?» – стрепенувся Айтест. «Моя казна такого не витримає». Після взяття ворога Мелангарна Елсту його казна вже буде ні до чого. Про деякі нагороди, цінніші за золото, ми з вами порозмовляємо потім. Які ще нагороди? Домовляйтеся далі з Браздом. Махнув рукою Ілтар, у нього це краще виходить. Дарарт з герцогом довго сперечалися, поки не зійшлися на ціні у половину драхми за седмицю. Коли все ніби було вирішено, на ноги підвівся один з лицарів, просячи слова. «Ваше високосте, мені здається, ви дещо перевищили ваші повноваження, беручи цих осіб собі на службу і користуючись грошима з казни як своїми. Чи ви забули, що такі рішення можуть прийматися виключно Генеральною радою герцогства? Слова просто сочилися медом, але очі Нобіля сяяли злою урочистістю. Перепрошую, у панів, зараз ми все узгодимо», – миттєво відреагував герцог. «Принесіть урну для голосування». Декілька Нобілів задоволено посміхнулися. Ролд, картини, Даєта спохмурніли. «Перепрошую», – підвищила голос Саліна. «Питання суперечливе. Лангарнське герцогство є доменом його високості, тому всі отримані з нього доходи є власністю сюзерена. Він одноособово може розпоряджатися ними. Також він може наймати будь-кого собі на службу, не питаючи нікого з вас. Єдине, він не може самостійно звертатися по допомогу до немейярантів. Проте це не офіційні особи інших рас». «Саліна, не переймайся, голосування – найкращий вихід зі становища». Слуга у парадній лівреї вніс великий глек із вузьким горлом, двоє інших роздали кожному по два камінця – білий і чорний. «Приймається рішення щодо того, чи користуватися для захисту славного міста Лангарна послугами трьох магів, поіменовані Ілтар, Еорніл, Браст. Прошу шляхетних нобілів прийняти рішення». Кожен по черзі кидав камінці – у великий глек для голосування і у малий невикористаний. Брали участь всі присутні на раді, крім, зрозуміло, трьох чужинців і слуг. Потім слуга висипав камінці на центр столу. З 19 – 8 білих і 11 чорних. Айтест скривився. Дарма втрачено купу часу і сил, а основне – надія ставала все примарнішою. Саліна різко підвелась. «Висуваю пропозицію про надання його високості герцогові Айтесту надзвичайних повноважень на військовий час. До речі, тільки дурні не розуміють необхідності такого рішення». Мовила трусонула довгим чорним волоссям і сіла. Ролд з картином радісно закивали. Інші лицарі сиділи з непроникним обличчям, не випускаючи й пари з вуст. Герцог оголосив нове голосування, під час якого ледь не повисмикував свої вуса. Побачивши результат, схилив голову на руки. 9-10. І тут Саліна не витримала. Дівчина скочила на ноги так раптово, що дубовий стілець відлетів до стіни. Від гніву вона стала ще прекраснішою. «Ви благородні лицарі, шляхтичі, ідіоти, які годуються за рахунок його високості, упері! Це ви, а не хто інший, довели наше герцогство до такого стану, що воно для боротьби проти власного васала змушене звертатися до пілігримів з інших рас. Це через вас у Лангарна недостатньо захисників, якими маєте бути ви, а фортифікації у занедбаному стані. Ви, бачите, піклуєтесь про добробут народу. Ми люди мирні, нам армія ні до чого, бо вона багато грошей забирає. Краще це золото спрямуємо на благо народу». «А як же спрямували? На бенкети і полювання. Ви у своїх володіннях скільки років тому бували? Правильно, там же села. А що робити благородному серед холопів? Дякую, тепер завдяки вам у нас нема кого виставити на стіни, щоб обороняти місто. Якби не ці двоє, Ролт і Картен, то пан комедіант доповідав би нам про одну сотню наявних солдатів.
Так, слава Майорану, 700. Тепер ви боїтеся втратити вплив, тож і не надаєте необхідних повноважень герцогу, а мудрих магів ви не хочете допускати до герцога, оскільки боїтеся, що вони займуть ваші позиції або викриють вашу зраду. Я переконана, серед вас є ті, хто вже отримав гроші від загарбників. Я навіть здогадуюсь, хто це. Вона дивилася прямо у очі одного з лицарів. Нема чого на мене так витріщатися, це не мій батько веде війська захопити наше місто. Так, мій батько там, проте я тут. Я всі сили докладаю, щоб у нас з'явилися хоч якісь шанси на перемогу. Ви ж усіма своїми діями допомагаєте моєму батькові. Хто через дурість, хто через кориславність, а хто і справді виконує його волю за його гроші. Баронеса так наступала на шляхетного хороброго лицаря, що той зі стільцем відсунувся назад, хоча був віддалений від дівчини дубовим важким столом. Догралися ви, ваша високості, у свою демократію, колегіальну процедуру прийняття рішень. Вона спрямувала свою лють на сюзерена. Тепер пожинаєте плоди своєї слабкої політики. Це традиції, кволо запротестував Айтест. Традиції, може вони захистять вас від 5000 солдатів, які йдуть захоплювати ваше місто? Традиції справа хороша, але своїм розумом також треба думати. Прикриваючи слабкість свого характеру, демократію, ви довели герцогство до такого стану. Саліно, заспокойся, злякано просив добряк комендант Лангарно. Заспокоїтесь, як я можу бути спокійного, коли це все герцогство швидкими темпами котиться до загибелі, а половина вищого його керівництва ще й підштовхує. Друга ж половина, мов янголята, спостерігають за цим. Айтест робить вигляд, що керує, роз'їжджає по навколишніх селах, зі смердами ручкається, його народ любить, а він усіх традицій дотримується, процедури виконані бездоганно. Насправді ж керують усім шляхетні лицарі, для яких половинка власного заду дорожче за все герцогство. Гадаєте, я не бачу нічого? Ролд з Картеном намагається щось робити, тільки вони, бачите, не люблять один одного, роблять одне й те саме, тільки замість того, щоб допомагати, заважають. В результаті майже нічого не виходить. Даята згадує про політику тільки коли їй треба вирішити якусь проблему, якою вона займається, інакше її просто не цікавить. Вінгерін зайнятий глобальною політикою, він звик до масштабів усього Яарту, а не якогось маленького герцогства. Всі інші роблять, що хочуть, причому все за казенний кошт. Протягом усього монологу Саліни Ілтар не відривав від неї задумливого погляду, в якому досвідчений прочитав без здивування впереміж із повагою. Ви навіть ввели таємне голосування, щоб взагалі ні за що не відповідати, вела далі з очі. Правильно, нехай в усьому винуватять його високі. Сам винен, маєте рацію. Але досить цього. Я як член Альтингу суверенного лангарнського герцогства і друга в ньому за титулом вимагаю переголосування обох питань у відкритому режимі. Я маю на це право. І якщо ще три члени мене підтримують, то буде ще два голосування, тільки вже не таємних. Першою висловилась Даята, за нею Ролд з Картеном і майже одразу Вінгерінд. «Більше, ніж достатньо», – оголосив герцог. «Ставлю питання про прийняття допомоги у війні від поіменних Ілтара Еорніла Бразда на обумовлених тут умовах». Підняли руки 11-ро, Айтест, Даята, Саліна, Вінгерінд, Ролд, Картен, комендант і ще 4 лицаря, серед яких був той Нобіль, якого обвинувачувала баронеса. Зрозуміло, він намагався спростувати звинувачення. За надання герцогу надзвичайних прав проголосувало 13-ро. Тоді Айтест устав, подякував усім присутнім за мудрі рішення і терпіння, слова були суворо традиційні, і оголосив закінчення ради лангарнського Альтингу. Всі почали розходитись. Правитель Лангарну явно не хотів нікого бачити, проте від виконання обов'язків його ніхто не звільняв, навпаки, ще додали. Найгіршим виявилося, що його змусили приймати рішення, чого він дуже не любив, хоча від відповідальності не тікав. Він запросив Даяту і 3 магів-чужинців до свого кабінету. «Перепрошую за те, свідками, чого ви сьогодні стали?» Голос звучав надзвичайно втомлено. «От у таких складних обставинах ми живемо. Вам приготовано ваші кімнати у північній вежі. Покої не надто розкішні, проте жити можна прекрасно. Обирайте кожен, хто яку захоче. Якщо вам нема чого мені більше сказати, то пропоную розпрощатися до завтрашнього ранку. Я дуже втомився». «Ми все розуміємо». Чаклун не збирався одразу йти. Проте існує кілька нагальних питань. Ілтар ні за яких обставин не забував про гречність і зараз чекав на відповідь. Герцог, зрозумівши це, проказав: «Так, слухаю вас уважно».
По-перше, мої спостереження твердять, що все сказане вашим прекрасним архітектором відповідає дійсності. Айтес скривився, ніби з'їв кислицю. Тому раджу серйозно подумати над її словами. Ілтар поволі міряв кроками кабінет його високості. Друге. Серед них справді можуть бути зрадники, тому раджу за кожним встановити спостереження і посилити заходи безпеки. Мені б дуже не хотілося, якби про нашу присутність тут дізналися ще до початку битви. Для Елста це також корисно. Третє. Раджу завтра зосередитися на трьох речах – укріпленні стін, наборі ополчення і виведенні з міста його жителів. Всередині стін не має залишитися нікого, хто не є необхідним для оборони. Це і полегшить оборону і не дасть загинути великій кількості людей. Ви ж знаєте, що при захопленні фортець часто гине багато мирних істот. Чого б мені хотілося уникнути? І останнє. Я не знаю, чи вдасться нам перемогти, сили занадто нерівні, а три додаткових одиниці становище не змінять. Тому просто будьте готовими до всього. У мене поки все. Дякую за поради, я зараз же віддам необхідні накази. Проте я не вірю, що хтось із них є зрадником. І все ж, нагляд ніколи не буває зайвим. До речі, раджу поставити їх усіх у перших рядах на стіні. Хай доводять свою відданість в оточенні вірних Елсту людей обличчям до ворога. Тим більше вони з другого стану. Я так і вчиню. Ілтара, чого ти так довго їх мучив? Знаю ж, ти все одразу вирішив, змусив мене хвилюватися. Одразу накинувся на Сура Драрт, коли вони залишилися одні. Вирішив, то я вирішив, проте не одразу, і не міг же проситися у них допомогти їм. Як би я виглядав? Та й не зайве було їм пояснити, чому ми повинні їм допомагати. Я перевіряв їх, які вони. І що? Все так само, як я й думав. Герцог – людина нерішуча, хоча про державу думає. А для чого ти влаштовував цю комедію з золотом? Я і справді не за золото воюватиму. Але за тим, скільки вони готові платити нам, я визначав, чи справді ми їм потрібні. Те, за що ти заплатив, будеш цінувати. До речі, я знаю, чому ти так завзято рвався допомагати герцогу. А я й не приховую цього, не дозволю цим виродкам в плащах топтати землю Юарту. Добре, тільки не дозволяй думкам про помсту заполонити все своє єство. Згода. Даято, зачекай. Ваше високосте, ви, здається, самі тільки-но казали, що дуже стомилася. На добраніч. Вона озирнулася, стоячи у дверях. Пробач, будь ласка, досить сердитись. Ми справді планували все інакше. Він мав тільки на деякий час не дозволити йому покидати своє лігво. Вони планували. Думати треба. Спочатку думати, а потім робити. А не спочатку робити, а потім думати. Ми все продумали. Нічого ви не продумали. Ти що, не розумів, до кого посилаєш його? Це ж демон. Що може один характерник проти древньої істоти? Послав би свого розпрекрасного Ролта з ним. Чи хоча б мені сказали. Він просив цього не робити. А ти сам не міг подумати своїм розумом. Вдвох би ми Арінтара подужили, а так завдяки тобі його вже нема. Ну, невже ти думаєш, що я хотів його смерті? Чи він сам загинути забажав? Звісно, ні. Ні ти, ні він. Просто таку дрібницю, як смерть, не подумали. Так досить цього, іди, відпочивай, не тривож мою рану. Ілтар міг протягом кількох днів не спати зовсім, причому і не потребував. Тому він у своєму покої залишив лише речі, а сам попрямував на стін дитинця. Ніч була прекрасна. Вона також вийшла подивитися на зорі, підставити обличчя свіжому, ще холодному, неповесняному вітру. «Я в захваті від вашої промови». Саліна стояла обличчям до межових гір, біпершись руками на бійниці між зубцями муру, і не почула, як хтось підійшов. Здригнувшись, вона розвернулась. «А, це ви, преподобний отче!» Здається, зраділа з його приходу. «Перепрошую, що налякав, Елст, я не хотів цього!» Сур чекав на відповідь, тому вона поспішно мовила. «Нічого страшного, скажіть, чи правильно я звертаюся до вас? А як прийнято у вашій культурі звертатися до таких, як я? Ви ж самі знаєте». Його крива посмішка була відповіддю. «Ніяк, у нас усталені тільки звертання до членів меранітського суспільства, тож вас, мабуть, належить називати як єпископа». «Проте я не єпископ, Елст може казати, як і казала. Не часто зустрінеш людей, які звертають увагу на такі питання». «Дякую», – посміхнулась, оголивши прекрасні рівні білі зубки. «Я отримала хорошу освіту».
Елст мене зацікавили. Може, повідаєте про себе? А то я вже не знаю, перед ким стою. Ви справді хочете почути історію мого життя? Чому би ні? Ніч прекрасна, а я люблю цю частину дня. Безумовно, якщо ви не надто втомлені і не замерзли. Ще навіть не середина весни. До справжнього тепла ще далеко. Справді трохи прохолодно. Ілтар, який зараз був одягнений у сорочку, штани і недовгий плащ, легко скинув його і обережно одягнув на плечі дівчини. Добрячий шмат матерії опинився на долівці. «Дякую, тільки мені соромно. Я тепло одягнена і забираю у вас плащ. На вас же одне тоненьке полотно», – проказала баронеса, підбираючи краї одягу. «Я люблю холод, тим більше зараз не зимно. То повідайте мені про життя, Елсті». «Що ж, ви самі напросилися, тож слухайте. Я є першою дитиною його світлості Кулата, барона Нгара. Ви вже мали задоволення чути про це на нараді. Народилася я літа 3188-го. Матір'ю моєю була перша дружина Кулата, її він не любив. Офіційно кажуть, що померла моя мати, коли народжувала мене. Проте я розмовляла з багатьма людьми з прислуги замку. Швидше за все, батько допоміг їй померти. І пояснення зручне – породіллі часто помирають. Одружився Кулат майже одразу після смерті першої дружини. Другу він кохав пристрасно, і батько мій, і мачуха мене не любили. Проте батько отримав по заслузі за вбивство моєї матері. Коли мені було 6 років, у Кулата народився син, і друга його дружина справді померла від родів, причому проклинаючи Кулата. Цю смерть він пережив надзвичайно складно, пив, лаявся, бив, що міг і кого міг. Тоді батьку виповнилося 40, він більше не одружувався і вже не зробить цього. Дитинство мені випало безрадісне, за винятком тих світлих уривків, коли батько кудись від'їжджав, що, на жаль, траплялося нечасто. Можна сказати, Нгар загнивав, батько над управлінням своїх земель не напружувався, пустивши все на самоплин. Всі робили хто що хотів, єдину справу батько робив справно, збирав податки. Смерди із закупи стогнали, працюючи на землі, в яку він вбивав їх все сильніше і сильніше. Відповідно, і дружину утримував численно і боєздатно. Сеньор і сузерен Кулата Айтест у силу нерішучості характеру не зміг протидіяти цьому, хоча періодично намагався врозуміти мого батька. Ну, добре, просумне, досить. Наближалося моє 16-річчя, вік, коли дівчина знатного роду може виходити заміж. Проте до 18 років все за неї вирішує її батько або сюзерен. Кулат хотів із цього скористатися, бо розумів, ще 2 роки, і він втратить наді мною будь-яку владу. Я починала розуміти, що і він, і мій брат мене ненавидять. Я їм відповідала тим самим. Але чомусь батько до мене почав ставитись ніби краще. Не як до холопа, а як до свого підданого. Я здогадалася про його наміри, а багато хто в замку батька не любив. Отож його план став зрозумілим. Одразу по виповненню мені 16, я мала вийти заміж. Ви не повірите, за кого. Прямих свідчень того я не маю, проте, впевнена у цьому, Кулат хотів видати мене за імператора Сальської імперії Цеулота. Почувши ці слова, Ілтар здивовано вигнув брови, проте мовчки слухав. Не чекали? Ніхто також не здогадувався. А згадайте моє ім'я – Саліна, хіба знайдеш наймення, яке більше сподобається сальському імператору, який страшенно любить свою країну? Ніхто не відав про контакти мого батька із сальцями. Варто вам розповісти про особисте життя Цеулота. Мав дружину, яку майже не кохав. 3 синів і всіх він ненавидить. Правда, є за що. І мало хто знає про юнацьке кохання, тоді ще принца, потім чародія. Нещасний випадок, вона впала зі сходинок, ударилась скронею, і неслабий чародій Цеулот не зміг нічого вдіяти. Є свідчення, що моя мати на неї була дуже схожою, а я схожа на матір. Бачу, змогла вас здивувати. Саліна виглядала задоволеною. Правду кажучи, Елст, мене сьогодні увесь день дивуєте. Вона дзвінко розсміялась і повела далі. Не знаю, чому я вам це все розповідаю, оскільки нікому ще не казала усіх цих подробиць. Хтось знає одну частину, хтось іншу. Ну от, протягом багатьох років пошуків у мене склалася цілісна картина задумів мого батька. Не знаю, чи вдалися б вони, якби Цеулот на таке подивився, не знає ніхто. Але я їх зруйнувала, його плани. Бути імператрицею найбільшої людської імперії – не найгірша доля. Ви помиляєтесь, це прекрасна доля. Саліна знову залилась мелодійним сміхом. Проте тоді я всього не знала.
Та якби знала, все одно вчинила б так само. Не люблю, коли за мене вирішують тим більше ті, хто мені огидний і кого я ненавиджу. Віддати свою долю в руки достойної людини нема нічого поганого. А тут мене хотіли відвести, як корову до бика на прив'язі, щоб я народила це у лото нормального спадкоємця і щоб за моєю допомогою кулат впливав, а може навіть керував імператором. Хоча в останньому я сильно сумніваюся. Проте барон за мене міг отримати дуже багато, якби не зазіхав на недосяжне, а він – людина все-таки досить розумна. Так чи інакше, про те, що сталося, те сталося. На мої іменини Унгар з'їхалось багато гостей. Зазвичай ми так мало бути, а ті, чия присутність не обов'язково, все одно понаїжджали. А я і красива, і ім'я моє щось варте. Зрозуміло, Айтест із гвардією теж навідався Унгар. Визначна дата у єдиної доньки найбільшого васала. І там, на урочистостях після офіційних привітань, при усьому благородному і шляхетному зібранні, я все виказала, що наболіло. Батькові сказала все, про що змовчувала усі 16 років того пекла. Навіть цікаві хамські, судячи з назви тварини, хамолеони із заморських лісів не мають стільки відтінків шкіри, скільки їх тоді змінилося на обличчі мого батька. Він дійшов до того, що кинувся на мене із церемоніальним кинджалом привселюдно. І вбив би мене, якби не гвардійці його високості і особливо Ролд із Картеном. Батько мій, людина дуже кремезна, проте його скрутили вдвох краще за мотузку. Вже їх довелося відтягувати від кулата. Більш красномовного доведення моїх слів годі й шукати. Потому я зробила те, що задумала. Я попросила притулку у мого сюзерена герцога Айтеста. Попросила захисту для мого життя, моєї честі й гідності. Я вже зрозуміла його натуру, підсунь йому готові рішення, і він його прийме. Та йому нічого іншого й не лишалося. А Даята спитала, яке у мене придане. Батько сказав 2 драхми, проте я знала 200. В результаті кулат дав 300. Не йому було сперечатися із найсильнішою чародійкою тутешніх земель. Так я опинилася у Лангарні. Прожила я тут 5 років, відходячи від жахів батьківського дому, хоча Нгар не заслуговує на таку назву. Герцогу я була потрібна, як Іхтуліра. Він чекав мого 18-річчя, сподіваючись віддати мене якомусь шляхетному лорду, повністю віддаючи в мої руки вибір чоловіка. Тільки от я не збиралася сидіти у його високості на шиї 1,5 року і потім перевіситись на іншу шию. Для чого ж так казати? Елст була б прекрасною господинею якогось замку і земель. Це не є дармоїдством, навпаки. Можливо так, а може й ні. Дівчина не збиралася сперечатись. Проте я обрала інший шлях. Айтест відпустив мене без завзяття, коли зрозумів. Я зроблю так, як вирішила, тим більше, що серйозних аргументів проти він не знайшов. Так я поїхала далеко на південь у місто Лоенну. Гадаю, ви знаєте, там знаходиться один з найбільших університетів вільних наук. Його високість дав мені охоронців на дорогу і грошей на моє навчання в університеті і проживання там. Це була частина мого приданого, і Айтест ще додав. 7 років я вчилася і стала архітектором. Потім деякий час мандрувала центральними землями Північного Яарту, тобто серед найцивілізованіших народів. Я все-таки сумніваюся у їхній найбільшій цивілізованості, хоча спершу треба визначити, що є цивілізованість. Ви говорите точно, як професори в Лаїнському університеті. Що поробиш? Конвенціоналізм. Проте, перепрошую, я вас перебив. Продовжуйте, будьте ласкаві. Мені необхідно переривати, коли заносить у бік філософських бесід. Бо не відкрутитесь тоді від мене цілу седмицю. Вона розсміялась і повела далі. Розповідати вже небагато. Навіть побудувала один невеликий монастир. Церква непогано заплатила. Та й сподобалось мені з кліриками працювати. Самі монахи все робили. Лангарнський священик – жах у зрівнянні з іншими, а община там не така й мала. Нещодавно я повернулася в Лангарн. Бачу, хочете спитати, чому. По-перше, придане моє залишилося невикористаним, а по-друге, варто віддячити його високості. Негоже було так і не приїхати сюди, ніби я забула зроблене мені добро. З часу приїзду я займалася тільки тим, що нічого не робила. Мені треба було відпочити. От і все, цікавого небагато. Небагато? Не погоджуюсь, навіть не намагайтесь переконати. Життя Елст оригінальне, хоч і не весь час щасливе, проказав Ілтар, кладучи руки на зубці муру.
Навіть у темряві Селіна відзначила, що білі-білі пальці мають більше суглобів, ніж людські. Не життя, а хитросплетіння – утекти від кула та стільки блукати чужими землями і повернутися знову йому до рук. Ну, ще стіни стоять, і захисники стояти можуть. Лангарн, може, і не візьмуть. А ви, отче, в це самі вірите? Отож бо, безумовний результат кампанії не передбачуваний, проте шансів у нас мало. Бачу я, течія розмови попрямувала не в потрібному напрямку. Вдячний, Елст, за розповідь, проте у вас завтрашній день дуже складний, ідіть спати. Мури потребують ремонту, а браст вам відпочивати не дозволить. Це ми ще подивимось, хто у кого проситиметься про відпочинок. Ідіть вже, чомусь невесело посміхнувся Ілтар. Нехай Господь благословить ваш сон. А плащ? Потім повернете. Вона пішла, забравши із собою острівець червоного світла, факел. Майже до світанку Ілтар простояв у світлі зір. 8. Літа 3213-го, місяця 2-го дня 16-го. Лангарн. Увесь день разом із наступним, поки нгарці ногами відміряли гату, між їх містом і градом їх сузерена, Лангарн готувався до зустрічі гостей. Браст із Саліною отримали стільки робочих рук, скільки потребували. Ворог штурмуватиме із західного боку. Там стіна нижча і у гіршому стані. Перед барбаканом обіч тракту невисокий пагорб, зручний для розташування табору. Барбакан – в'їзд до замку або фортифікованого міста у вигляді великої вежі з брамою. Та й прийдуть із заходу. Тому необхідно укріпити якомога краще саме цю ділянку мурів, поменше показуючи це. Півтисячі людей обидва дні не зупинялися і врешті-решт не тільки стояти, а й сидіти не могли. Розрахунок обох майстрів виявився абсолютно точним. Робітники не змогли й лаятися на них. Солдати герцога прискореними темпами очищували місто від зайвих ротів і непотрібних рук, виганяючи ремісників, купців та селян з їх осель не завжди мирними засобами. Але наказ герцога казав ясно – жодної особи, яка не бере участі в обороні, не залишати в межах стін. Люди мали йти, хто в навколишні села на південь і схід від Лангарна, хто в Брунес. Близькі до герцогського граду села, які лежали на шляху зрадника васала, також очищувалися. Взагалі-то загарбник, який збирається жити на захоплених землях, мирне населення не ріже, проте не варто підставляти під озброєну руку неповинний люд. Села, які знаходяться за Лангарном і вбік від нього, ризику майже не підлягали. Якщо кулак діятиме розумно, то палити їх не стане. Проте якщо раптом, то тягати цілу армію для руйнування якоїсь весі ніхто не буде, а маленькі загони... Їх долю вирішить невеликий загін, куди входитимуть розвідники й маги. З Брунеса повернулися гінці, принісши нерадісні новини. Оці міста культурно їх послали до усіх демонів, наговоривши 9 мішків гречаної вовни. Обережно пояснили, що залога надто мала, час військовий, городяни неспокійні, варті й так людей не вистачає. Проте запевнили, як тільки з'явиться перша ліпша нагода – одразу допоможуть, чим зможуть. Нагадували про міське самоврядування, але божилися, що не забули його високість Айтист, їх суверен. Вислухавши доповідь, герцог вилаявся. «Виродки, хороший я суверен! Розуміють, я їм зараз не зможу нічого зробити, а кулат на них не піде. Про це ми вимушено подбаємо. Ну що ж, будемо самі за себе дбати. Я гадаю, бронесці хоча б моїх людей прийняти не відмовляться». Робочі руки зайвими не бувають. Невеселі думки заполонили голову Айтеста. Він зробив усе можливе, чи все-таки ні? Селіна має рацію. Дівчина тут провела менше року, а вже в усьому розібралась. Куди ж він дивився? Здавалося, робить усе правильно, сильно розширив традиційне для герцогства самоуправління. Всі важливі рішення приймались колегіально. А таки слушно вона сказала – важко самому приймати рішення, до чого ж важко? Раніше він навіть собі у цьому боявся зізнатися. То який же він Айтест правитель тоді? Поганий от який. Як він заздрив тим, хто може легко приймати рішення? Як їм це вдається, якщо ледь не кожен варіант має свої видимі позитивні і негативні сторони, а ще безліч невидимих наслідків і факторів?
Як же обрати найкращий? Ні, відповідальності він не боявся і завжди її брав на себе. Довгий час здавалося прикриватися Альтінгом, проте вже не вийде. То як же навчитися приймати рішення? Від роздумів відірвав слуга, який повідомив про прибуття його світлості Енрада, чим хоч трохи розвеселив. Нехай заходить. Одразу в кабінет валився ведмедеподібний барон і зім'яв далеко не слабкого Айтеста в обіймах. Як я радий бачити тебе, твоя високість, цілим! Після твоїх обіймів і бик цілим не лишиться. Чоловік висотою 4 ліктя, без 3 пальців, заржав так, що шибки з такого дорогоцінного скла задрижали. Ну ти ж не бик, то що, віддаси за мене Саліну? Енраде, зараз не час для жартів. А хто жартує? Мені хоч і перевелило за 60 років, проте з жінками я краще молодих. Ми з нею ще дюжину дітей зробимо. Того я й боюся, що вона тебе не витримає. Проте досить, я в надто скрутному становищі, ти сам приїхав. Ображаєш, 5 дюжин дружинників привів. Це все, що маю, бачу, ви вже дізналися про напасть. Ролд, а як же я міг забути про твого всезнаючого розвідничка? Про мене дурень кулатий забув, та ти, я бачу, теж. Ну от тільки дізналася, по тебе посилати було пізно. Та й сумнівався я, що гінці зможуть прослизнути крізь нгарців. А я, як пронюхав про плани кулата, блазні б його погризли, то вже пізно було зарадити. Я б потихеньку зібрався, усім своїм наказав носа не казати з ведмежого перевалу, нікому, крім мене, браму не відчиняти, навіть тобі, а сам лісами, болотами до тебе. Що ж, дякую тобі, єдина втішна новина за сьогодні. Я тут бачив одного з твоїх благородних, лицарів, забув як звати. Що він такий невеселий? Йому знову печену жабу подали. А він з'їв і похвалив зайчатину? Цього разу ні. Весь Альтинг так від Саліни отримав, що ми там усі не знали, куди ховатися. Ого, молодець дівчина, я давно кажу, що вона далеко піде. У батька зіжрали б його болотяники, зовсім не вдалась. Шкода мене не було, я б їй допоміг. Вона й сама опоралась із усіма нами. Я тобі от що пораджу. Поставте цих лицарів, усіх шляхетних, на мури, у першому ряду поміж моїх людей. Там, мов, від них яка користь буде. Мені те саме вчора порадили. Хто? Гнівно навис над герцогом барон. Потім познайомлю. Я тут помислив, поставлю тебе воєводою Лангарна. Ти не проти? Я? Чого б то я був проти? То твої солдати проти будуть, бо я їх заганяю, мов лис зайця. А це будь ласка. Лердаята. Преподобний отче, чим можу служити? Ілтар зітхнув і мовив. Я бачу смуток і печаль, що огорнули душу, Елст. Вона спохмурніла і неприязно відказала. Я не розумію, про що ви говорите, і не знаю, що таке Елст. Не варто, я знаю про ваші гори. Я бачив і вас, і його у тому трактирі. Він там був? Чародійка забула про те, що нічого не хотіла казати Чаклуну. Саме так. То чому ви його не зупинили? Голос наповнила одна лише гіркота. Ви не розумієте, що речете. Я не знав, хто він. Не знав його намірів. Не перемовився з ним і словом. Не можу ж я зупиняти кожного паладина, якого зустріну. Даруйте, я не подумала. Просто досі не можу оговтатись і повірити також не можу. Розумію, тоді, може, розповісте мені хоч щось, вам полегшає. Розумію, тоді, може, розповісте мені хоч щось, вам полегшає. Вона розповідала недовго. І він нічого не питав і не переривав. Це, так би мовити, сповідь, необхідна їй, не йому. Така невесела розповідь. Я можу сказати єдине, він вчинив як чоловік і як воїн. Мені від цього не легше, сумно посміхнулась чародійка. Помиляєтеся, ви у глибині душі горді за нього і також маєте радіти за нього. Гадаю, не варто пояснювати, куди він попрямував. А куди він може прямувати? Він загинув, якщо ви не почули. Я все чую, проте воїн, який загинув у бою, виконуючи свій обов'язок, потрапляє на одну з райських планет. Повірте, я знаю, що кажу. Ви, люди, багато забули. Ну добре, йому краще, а про мене хто подумає? Ви навіть не уявляєте, як мені важко.
уявляю краще, ніж вам здається. Чому ви так кажете, отче? Це не цікава історія, не варто тривожити давно минуле. Але ж я вам розповіла про свої гори. Колись я був одружений, і моя дружина загинула, хоч я й досі не вірю в це. Не вірите? Логіка твердить, що це так, проте повірити я все ж не можу. Але досить про це. Майстерному люду славетного і древнього міста Лангарна, а також навколишніх сіл, оголошено, хто хоче захищати рідне місто, записуйтесь в ополчення. Всього 8 сотень. Для мисливців та ловчих наказ записатися обов'язково. Записував лейтенант гвардії з 2 солдатами, а також кілька представників ремісничих гільдій. Хорошим майстрам не можна дозволяти гинути на війні, тому таких насильно відправляли у Брунес. Охочих виявилося багато. Простий люд любив герцога і своє місто, та основне – не хотів полишати рідні оселі. Переселення для ремісників та селян завжди є подією страхітливою та шкідливою. Був би Лангарн більше, герцог би не зважився виганяти всіх мешканців. Проте менше 8 тисяч людей дозволяло переселити їх. При прийнятті у ополчення перевага віддавалася безсімейним і бездітним. Ближче до вечора вулиці Лангарна стали пустими, будинки насторожено дивилися пустими вікнами. На площі, де набирали ополчення, також майже нікого не лишилося. Ополченців коментат з ковалем відвели в цей гхаус – видати зброї, обладунки, яких є вдосталь, правда, старих і низькоякісних. Ніхто не помітив, як він прослизнув у місто, але достеменно відомо, що він звідкись прийшов. Ніхто раніше не бачив його в Лангарні. Запилений одяг свідчив про тривале його перебування на тракті. Лейтенант саме відійшов за природною потребою, цих містрів відпустили, коли підійде армія Кулата, вони мають бути якомога ближче до Брунесу. Обидва гвардійця нетерпляче товклись на місці. Наказ вони виконали, проте без дозволу лейтенанта не могли піти собі. Добре хоч знайшли цікаве заняття, переглядали сувій з іменами, вишукуючи смішніші. Це були ті єдині 2 звичайних гвардійців, які могли сяк так читати і писати хоч і поганенько. Тому їх і поставили на площу. Зараз трапилась та ситуація, коли їм грамотність ледь не вперше в житті знадобилась по-справжньому, хоч від нудьги не помруть. Вони саме намагалися прочитати ними ж нашкрябане ім'я, яке обіцяло стати найсмішнішим, коли над вухом пролунав чийсь голос. В ньому не містилося нічого погрозливого чи страшного, втім, в обох солдатів серце тьохнуло і забилося частіше. Гвардійці підстрибнули і витягнулись. «Хлопці, то ви ополчені, уписуєте?» Перед ними стояв старезний дідок, сухий-присухий, із довгою сивою бородою та довгим рідким волоссям, одягнений у прості штани й сорочку з небіленого ляного полотна. На ногах стерті постоли. Руки також висохлі, тонкі, мов цурпалки, оплетені набряклими синіми жилами. Шкіра задубіла і засмагла, вся в зморшках. Проте стояв дід прямо-прямо, а з ростом не поступався височезному і серед гвардійців новому воєводі, а в очах палав страшний вогонь. «То ви записуєте, чи мені кого іншого шукати, тра?» Руки старого потроху трусилися. «Все, діду, пізно, вже нікого не записуємо!» «Пізно? Кажете, та поки дочволав до вас на своїх 2!» Проте старого виявилося не так і легко надурити. Він хитро прищурився і проказав. «А чого ж ви тут стоїте, як усіх позаписували?» Діду явно подобалось складне слово «записувати», яке він вимовляв із видимим задоволенням. «А що ви самі хочете в ополчення?» І обидва гвардійці розреготалися від цієї нісенітниці. «А чом би і ні? Землю свою захищати трав у всякому віці. Діду, йшли б ви до баби на піч пироги жувати. Ідіть справді додому», – підтримав товариша другий гвардієць. «До якої баби?» Роздумуючи, дід почухав майже лису потилицю. Допомогло, він зрозумів, що над ним насміхається. «Які ви нечемні, мов, дім мій супостати вже поруйнували, і дружини ніколи не було в мене!» «Співчуваємо, діду, але досить! Можете йти у будь-яке село на південь і схід. Герцог там наказав приймати всіх біженців, прощавайте!» Дід виявився чи глухуватим, чи впертим.
Хлопці, якщо ви погано чуєте, то повторюю я. Прийшов записатися у ополчення, мов малим дітям втовкмачував. Діду, ви надто старий для цього. Солдату набридло пояснювати очевидне так, щоб не образити. Це ж треба, що такий приставучий і нетямущий трапився наостанок, коли всі порозходились і лейтенанта підозріло довго нема. То й що, що я старий? Хіба у 90 літ землю свою захищати не можна? А моя краще за вас фехтую. Дід із наголосом вимовив складне слово. Ви хоч знаєте, з якого боку меч тримати? І дійсно, звідки якомусь смерду знати, як тримати меч? Рати ще сокиру, лук, то зрозуміло. А меч, старий, якщо й бачив, то у піхвах на поясах у благородних вартових збирачів подати. Цільнометалеву зброю могли б мати тільки другий та третій стани. Дід стояв у чотирьох кроках від гвардійців, потім розплився у повітрі, опинився поряд і знову там, де стояв. Тільки в обох руках тримав мечі гвардійців. Руки яких зависли над пустими піфами. «А от з цього боку, – повчально пояснив старий, – вам, як охоронцям його високості, варто б це знати. Ану, віддай зброю! – гнівно закричав один з гвардійців. – Лови! – дід кинув меч, який тримав у шульзі. – Перевіримо, чого ви варті не на словах, а на ділі. Солдат піймав меч у польоті, перехопив зручніше і стрибнув уперед. Кровим фінтом обійшов меч у руці старого і, не зупиняючись, вдарив, цілячи у відкритий правий бік. Хлопець не переймався, що атака смертельна. Простолюдин посмів відібрати у двох гвардійців зброю і ще насміхатися над ними. Таке треба карати одразу. Меч налетів, мов би, на стіну і покинув знімілу руку із ображеним дзенькотом. Дід неймовірним чином зміг відбити прекрасний удар. Гвардійцю лишалося тільки відстрибнути. «Ано досить!» – гаркнув лейтенант, який непомітно повернувся і бачив останні події. Ситуація була зрозумілою. «Надумали гратися, залишити самих не можна і на мить!» Солдати втягнули голови у плечі і мовчали. Гнівити далі командира нерозумно. «Ага, хоч хтось серйозний прийшов!» – прошепелявив дідок, ніби нічого не сталося. «То ви записуєте в ополчення?» «Записуємо!» – зітхнув лейтенант і спитав. «Ім'я?» «Тайдрак!» «Записуйте, телепні!» – наказав неписьменний лейтенант, від чого ніяк не страждав. «Пройдіть, будь ласка, в замок. У цей хаосі вам видадуть зброю і броню. Там вас спрямують, куди треба. Залізячи моєму старому тілу ні до чого, а меч мені і цей підійде!» – проказав старий, беручи гвардійський палаш під пахву і крокуючи у бік замку. Розумний лейтенант вирішив нічого не казати, і зачекавши, поки дивний чоловік зникне за рогом, наказав збиратися, не припиняючи стиха лаяти дурість підлеглих. 9. Літа 3213 місяця 2 дня 18. Лангарн. Над трактом стояла курява. Темна змія ворожого війська поволі підповзала. Досягши пагорба, вона повернула свою голову на нього і почала втягуватися на вершину. Хороше гостре око могло розгледіти нгарські стяги на червоному тлі сірий кулак в оточенні трьох зелених різних дев'ятипалих листочків. Чисельність армії справді виявилася трохи більше 5 тисяч. Повзаючи на низенький розлогий пагорб, змія розпадалась на окремих солдатів, які одразу забігали, починаючи ставити табір. Кулат готувався до облоги серйозно. Іншої альтернативи, крім як перемогти і взяти Лангарн, він не мав. Вся правляча верхівка лангарнського герцогства зібралась на Барбакані. Сам герцог, а також Даята, Енрат, Ролд, Картен, Вінгерінд, Саліна стояли в оточенні десятка гвардійців. Крім них були присутні Ілтар, поряд з ним якийсь лисий чоловік середнього зросту – Еорніл, Браст, комендант міста, а також ще кілька воїнів. Подаль стояв похнюплений шляхетний лицар, над яким, вважав він, поглумились, поставивши командиром збіговиська смердів, яке назвали ополченням. Він ніяк не міг змиритися, що з ним благородним так вчинили. Західний бік Лангарна змінився не надто.
Саліна з Браздом постаралися поменше видавати проведений ремонт. Деінде виднілися уже непотрібні там мішки з піском. Десь добре замащені тріщини засипалися зверху гравієм. Для чого змушувати доблесних ворожих стратегів переглядати свої задуми? На стіні стояли легкі манганелі, протягнувши до неба свої ложки. Їх стягнуло сюди з усіх інших мурів. В разі потреби машини можна швидко перетягнути будь-куди, благо для розгортання у бойовий порядок требюше необхідно більше часу. За наполяганням герцога і наказом воєводи, на мурах знаходились 3-4 сотні вояків, як регулярних частин, так і ополченців. Найімовірніше, Айтест з Енрадом боялися, що кулак зважиться на несподіваний і неочікуваний штурм одразу. Нормальний воєначальник не почне бойові дії, не поставивши табір і не підготувавшись як слід. Саме тому така атака могла
Іултар знову все перевірив, мало спрацювати. Тільки непокоїла одна проблема. Ашораб Галіт не бажав починати війну. Так, безумовно, це вони прийшли і вже є агресорами. Проте краще, нехай вони першими оголять зброю. Нехай вони спершу її використають. Тоді лангарнці зможуть сподіватися на допомогу згори. До того ж, Сур не є лангарнцем і не планував атакувати когось до спрямування зброї проти нього. Тому тим більш нерозумно втручатися зараз. Що ж робити? Сподіватися на те, що по дорозі нгарці прирізали якогось смерда, нерозумно. Про таке не дізнаєшся зараз. Підсунути їм ілюзію, хай підстрелять? Ідея непогана, серед кавалеристів видно кількох із арбалетами, тільки як би тут себе самого не обхитрувати? Вони зброю-то пустять у хід, проте чи можна це розцінити як початок бойових дій? Ілтар хоч і був знавцем Ірвеунаю, цього не віддав. Воно й не диво. Святі писання до такого не опускаються. Залишалося одне – вийти до них самому і підставити свої груди під болт. Задля цього навіть кольчугу можна зняти, щоб вже точно кілька крапель крові пролились. Один простий болт з дистанції у 100 кроків тільки шкіру проб'є, а кістки навіть не подряпає. Ашораб Галіт саме обдумував цю останню ідею, коли запримітив щось дивне. Навколо мурів лангарна росла трава по коліно, по пояс дорослій людині. За умови достатнього уміння і великого бажання сховатися можна і рухатися теж. Саме це робив зараз якийсь чоловік. Так і є. Мисливець, майстер своєї справи. За спиною хороший лук і повзе лангарнець прямо до баронського синка. Навіть він, Ілтар, помітив його тільки зараз. Це, мабуть, від того, що глибоко замислився. Наразі чаклуна, мов громом ударило. Ще один рух, і мисливець перетне межу магічного бар'єра. Його помітять і відреагують. «Стій!» – аж прошепів Ашораб Галіт, намагаючись поставити на хлопця найпростіше антисенсорне закляття. Він не встиг на одну мить. Мисливця охопило чародійське полум'я, він скочив на ноги і закричав нелюдським голосом. За два удари серця крик обірвався. Ілтар увесь зсутулився і з силою вдарив кулаком об гранітний зубець. Дурень! Він хотів як краще. Енрад стояв неподалік і завважив стан Сура. Розумію я все, тільки хто йому заважав підійти до мене і порадитись? Я без проблем зробив би його непомітним для їх магів, і чоловік повз би зараз у бік наших мурів. Ілтар ледь не почав кричати і вчасно себе зупинив. «Я теж не знав про його задум», – знітився воєвода. «Мені теж шкода, хлопця». «Я розумію, ви не винуваті». Погано вийшло, хоча війна розпочата, агресор наявний, проблема вирішена. Ілтар не хотів такого вирішення, проте слід користатися з усього, що дає Ірвеунай. Та й смерть не буде даремною. «Прийми, Господи, душу цю». Ілтар прочитав коротку заупокійну молитву і підізвав до себе Енрада. «Слухайте мене уважно. Приведіть до мене найкращого лучника у лангарні з усім найкращим для стрільби, для цього Вінгерінта. На барбакані підніміть герси, будьте готові у будь-який момент відчинити ворота якомога швидше. Прямо перед брамою поставте усі 200 комунної гвардії герцога. Манганелі зарядіть, тільки по одній. Поволі, аби ніяка муха не помітила. Лучники й арбалетники на стінах є? А як же? Приведіть непомітно іще. Нехай натягують тятиви. Поближче тримають тули й сагайдаки. Арбалети можна зарядити. Це все. Головне, щоб нагарці не запідозрили нічого. Все робити поволі, але швидко. Часу замало. Нехай якомога менше знають про все. Зайвик зачиніть у казармах, як хочете. Основне, лицарі не повинні дізнатися. І останнє, жодної самодіяльності. Само чого? Барон явно не знав такого слова. Все робити тільки за моїми прямими командами і наказами. Не приведи, Господи, хоч хтось позіхне чи чхне самовільно. Перетворю на жабу, приліплю крила і змушу носити листи на інший край Яарту. Тільки після того, як я таких повішу на їхніх же кишках. Задоволено вишурився старий вояка, показуючи рівні білі зуби. «Тільки не знадобиться це, все зробимо як годиться. Не знаю, що ви задумали, проте цього мені й не треба.
Свою справу я знаю. Я сподіваюся. Ідіть, час не чекає. Вінгерін з'явився майже одразу. Ви посилали за мною, що сталося? Елсту на деякий час доведеться взяти керування бар'єром на себе. Хіба він не автономний? Автономний, тільки наші друзі з того боку можуть щось учинити, а я не зможу їм протидіяти. Там усіляки може статися. Що ви замислили? Нічого страшного. Одними губами посміхнувся Ілтар. Ділитися своїм планом він не збирався ні з ким. Чужі вуха можуть знаходитись будь-де. Просто зробіть те, що я вас прошу. Чародій незадоволено відійшов. Сур тим часом задоволено відзначив, що його накази виконуються як належить, і незадоволено помітив Еорніла з Браздом неподалік на мурі, підізвав їх. «Чого ви тут? Хутко в замок повертайтесь!» Накинувся на них, говорячи драрцькою мовою. «Ми не хочемо пропустити цікаве!» – ображено засипів Драрт. «Вистачить на Елстовому віку ще цікавого, а своєю присутністю тут ви можете весь мій план зіпсувати». «Чим?» – просто запитав Браст. «Часу немає пояснювати». «Значить, немає чого пояснювати. Твої судження ірраціональні». Ілтар піджав губи. «Я не просив вас давати характеристику моїм судженням. Повертайтесь у замок». «І не збираємось». Браст уперся і не подумував відступатись. «Крім того, ці роззяви не зможуть нормально стріляти з манганелів». «Гаразд. Нехай тільки ніяких прогулянок за мури». «Обіцяю», – запевнив Браст, зовсім не переконавши Ілтара, і тому додав. «Тільки пробіжки. Кроком нам із кінським бігом не змагатися». А Шораб Галіт вирішив зайти з іншого боку. «Немає жодного честі в побитті переляканих солдатів, які тікають від тебе. А ми цього й не робитимемо», – підтримав Драрт Еорніл. «Ми будемо загонщиками, щоб ніхто не тікав від таких красивих у своїй лузці герцогських гвардійців. А як хто підніме на нас зброю, то так і опустить її назавжди. Робіть, що хочете, тільки якщо зіпсуєте...» Ілтар не договорив. Пробіг переляканий хлопець років 30-35. У шульзі він тримав довгий тисовий лук 3,5 ліктів висотою. За спиною висів сагайдак із двома дюжинами довгих стріл. «Та ви хотіли мене бачити?» «Так, якщо ти найкращий у лангарні лучник». «Ну, – знітився хлопець, – не знаю, чи найкращий, проте білок б'ю в око, я мисливець». Ілтар уважно оглянув стрілка. Середній зріст, худорлявий, проте жилавий. Непогано такий може зробити необхідне. Коротке русяве волосся, обличчя ледь видовжене, очі великі, блакитні. Долоні великі з довгими пальцями. Що ж, можна спробувати. «Це ми зараз і перевіримо», – спокійно та поволі проказав Чаклун. «Що перевірите?» Хлопець не зрозумів останніх слів Сура. Замість пояснення, Ілтар несподівано і різко кинув угору мідну монету, добре її підкрутивши. «Збий!» – наказав владним голосом, якого неможливо не послухатись. Мисливець порадів, що натягнув тетиву ще біля казарми. Руки ледь тремтіли від страху, боятися нелюдя Чаклуна не соромно. Він змусив себе заспокоїтись, витягнув із стули стрілу. Монета на вершині свого лету. Наклав стрілу над тятиву, мідяк ніби з гірки покотився вниз. Хотілося смикнути тятиву різко, проте він змусив зробити себе це хоч якось плавно. Розігнув пальці. Стріла розпливлась у польоті, щось тихенько дзенькнуло. Ілтар протягнув руку, і в неї влетіла монета, показав її на розкритій долоні. Лише край мідяка розірвало сталю вістря. Стрілу Чаклун збив також, і вона впала на краю бойового майданчика на барбакані. «Непогано, проте мені потрібно краще. Ти повинен пробити монету по центру, наскрізь». Хлопець розумів. Краще мовчати і робити все, що накажуть. Проте якщо вимагають неможливого, він не стримався. «Це неможливо!» – кволо пискнув він. «Я вирішую, що можливо, а що ні. Твоя справа – виконувати». Страшний голос звучав назовні, а відлунював усередині черепа. «Спробую». «Не спробуєш, а зробиш. Чи мені наказати привезти іншого лучника?» Сіромаха уявив свою долю в такому разі.
Краще б він цього не робив. «Зроблю!» – приречено зітхнув. «Скільки у тебе цей лук?» «Він найкращий у мене!» Я не питаю, чи він найкращий. Голос різав глибше за сталь. Його якість я сам бачу. Питаю останній раз. Скільки часу ти ним користуєшся? «Півроку, 8 місяців!» «Нормально, тепер пробий монету наскрізь!» Хлопець наклав стрілу на тятиву. Завдання ставало більш складним. Політ рваної монети важче передбачити. Чаклун метнув мідяк. Тятива клацнула об шкіру наруча. Стріла пройшла на 3 пальця ліворуч. «Ще раз!» – наказав Сур. Монета знову повернулась у його руку і знову звилась у повітря. «Що за мара?» «Ті самі 3 пальці і також ліворуч». Чаклун метнув ще раз, той самий результат. Наступні 2 рази те саме. Лучник призупинився, це неможливо. «Що за мара?» – не помітив, як проказав це вголос. Чаклун, здається, чекав на це питання. Чи так тільки здалося? «Це ніяка не мара, ти справді не влучаєш у монету». В голосі ніби почулося задоволення. «Магія!» – зрозумів мисливець. «Аж ніяк», – запевнив нелюдь, здається, настрій його трохи покращив. «Якщо вживати термін «магія» у загальновизнаному його трактуванні, то мої дії не підпадають під класифікацію чаклунства». Хлопець насупився, намагаючись зрозуміти співбесідника. «Той ніби казав по-людськи, тільки нічого не розкумекаєш. Ілтару необхідно було, аби хлопець зрозумів його, тому надалі уникав мало розповсюджених слів». «Ти коли стріляєш, про що думаєш?» Мисливець замислився. «Про що?» Сур терпляче чекав на відповідь. «Мабуть, про те, як влучити, чи куди треба поцілити?» «На щось схоже я й очікував. Що ж, доведеться розповісти тобі коротку казку. Може, ти чув оповідки про еландських стрілків?» «Здається, ні, навіть назви, нічого. Їх суть...» «Лучники елантів завжди влучають туди, куди хочуть, і повір, це не казки!» Ілтар помітив зацікавлення в очах мисливця, отож готовий сприймати. «Я відаю, що реку тобі. Якщо справжній майстер лука вистрілить, то стріла влучить туди, куди її захотів послати стрілок, навіть якщо зірветься раптовий вітер, чи ціль спробує ухилитися, все дарма. З другого боку, надзвичайно важко влучити стрілою в того, хто володіє достатніми знаннями. Це я тобі заважав підстрелити монетку. 2 з твоїх спроб могли б стати вдалими». «Як ви це робили? Магія!» «Не переривай!» Суворо приструнчив хлопця Шорабгаліт. «Не варто дозволяти простолюдинам забувати, з ким розмовляють. У всіх своє місце». «Далась тобі ця магія. Я вже тобі один раз повів. Магією я не користуюся. Повторювати не буду, зрозумів?» Дрібне ствердне хитання головою у відповідь. «Я не дозволяв тобі влучити у монету виключно своїм розумом, силою думки». Хлопець хотів уже був зауважити, що це є магія, проте вчасно згадав, хто перед ним і що він казав. Вчасно стримався. «Розумієш, ти бачиш лише одну стрілу». Чаклун замислився, дошукуючи підходящих і зрозумілих слів. «Грубо, в грубому світі. Проте у світі думок існує ще одна стріла, двійник твоєї. Цю стрілу ти посилаєш своїм розумом, і саме ця стріла-думка є поводирем твоєї дерев'яної стріли, і вона визначає, куди вона влучить. Проте і цю стрілу треба вміти пускати, і це навіть важче за стріляння з лука. Твоя стріла-думка, наприклад, схожа більше не на цілеспрямований снаряд, а на розпливчасту хмару». Взагалі Ілтар був майстром перевтілення. Він міг забити голову розумними словами будь-якому вченому, а міг перетворитися на просто людину, для якого слово «єпископ» є чимось сакральним і незвіданим. А зараз же він опинився у такій ситуації, коли необхідно пояснити явища дуже складні, а термінів співрозмовник не знає. Чаклун пообіцяв собі потім попрацювати і над цим, хмару, яку я легко збивав своєю простою думкою. В результаті твоя стріла летіла, куди хотів я, а не куди ти посилав. Це дуже важливе вміння. Еланти та вогти також можуть, наприклад, випускати стріли з такою самою швидкістю, як людські лучники. Тільки кожен стрілок
Пошле свою стрілу чітко у щілину обладунків ворога, і вона туди влучить. Другої стрілини ціль не потрібно, майже ніколи. А от ваші лучники дарма обсипають наші армії, майже жодна не влучає. Воїну просто необхідно збити стрілу думку, і все. Він поза небезпекою. Я відаю, що хочеш спитати, як це можна зробити самому. Я не просто так розповідав про це. Зараз хоч трохи навчу користуватися, інакше ти не виконаєш мого завдання. Отож, коли натягуєш лук, думай тільки про свою ціль, про те, куди ти хочеш послати стрілу. Уявляй, як летить твоя стріла і влучає точно у ціль. Якщо казати коротко, то наповну напружуй свій мозок, уявляючи це. Зрозумів? Лучник ствердно хитнув головою. Доведи це. Мисливець миттю натягнув лук. Чаклун виждав трохи і несподівано підкинув монету. Стріла пройшла далеко вбік. Жахливо незручно так стріляти, проте лангарниць ніби зрозумів, що від нього вимагають. Висловити свої думки про дурість такого способу стрільби він не наважився. Його ніхто і не питав. Монета знову підстрибнула, стріла зірвалась із тятиви і пройшла на два ліктя нижче. Мідяк завис у повітрі. Рука лучника завмерла. «Не зупинятись!» – шарпнув різкий голос Ілтара. На передостанній спробі майже вдалося, проте остання провалилась. Сагайдак порожній. «Позбирай стріли і випусти повну тулу в монету!» Мисливець виконав. На 20-й стрілі вдалося. Правда, не в центр мідяка, проте і це добре. Наступні три не вийшло. Знову довелось збирати стріли. З 5 влучило 4, причому Сури довелось двічі витягувати новий мідяк. Мисливець не наважувався повірити в таке. «Тепер я тобі буду заважати». З цими словами кинув нову монету, лучник спустив тятиву і відчув, як стрілу, мов, розривають дві сили. Вона все-таки обрала той шлях, який підказував розум мага. Знову монета злетіла. Чаклун не звертав уваги на подив хлопця. І врешті стріла прошила мідяк саме там, де розташувався добряче потертий ніс його високості, тобто точно по центру. «Молодець, ти талановитий лучник, може вийде з тебе щопутні», – похвалив Чаклун. Хлопець і справді талановитий, проте ніякий талант не дасть можливість навчити створенню ментальних стріл. Цього вчаться роками і десятиліттями. Мисливець справді трохи щось зрозумів, проте довелося йому допомогти і влаштувати маленьку виставу, дати відчути боротьбу двох воль. Вона то й справді точилась, проте розум людини, за винятком майстра ментальної магії, не може такого відчути. Але чекати навіть кілька місяців, поки хлопець навчиться стріляти, хоч приблизно правильно, немає можливості. Головне тепер він не заважатиме Суру створити для нього ментальну стрілу. Та й ще через пару десятків пострілів він утомиться і не зможе виконати завдання. Та й часу майже не лишилось. Нагарці витратили майже всю лайку і насмішки. «Безумовно, необхідно ще довго тренуватися, проте це згодом. Зараз ти повинен зробити те, що я накажу». Ілтар розвернув хлопця обличчям до нагарської армії. «За скількох кроків зможеш влучити у того хлопця на коні, що гучніше за всіх кричить?» Мисливець витягнув уперед губи і проказав. «Не дострелю, тут із 400 кроків буде, треба тільки лізти за мури». Чаклун незадоволено піджав губи і роздратовано проказав. «Ну чому ви, люди, ніколи не слухаєте, що вам кажуть? Я не питав, чи ти дострелиш звідси, я не питав, скільки туди кроків. Це мені відомо краще за тебе. Туди 376 кроків із третиною. І я тебе не питав, куди тобі лізти. Спробуй відповісти на поставлене мною питання». Мисливець дивився на Сура із сумішю здивування, поваги і страху. «Перепрошую, може з 150 кроків по цілю?» «Треба зі 176. Спробую, доведеться тільки високо вгору стріляти». «Так і зробімо. Я скорочу шлях для твоєї стріли рівно на 200 кроків. Все інше твоя робота. Нічого складного. Стріляй так, ніби ціль знаходиться у 176 кроках. Головне не забудь, чого я тебе навчив. Пам'ятай, у тебе єдина спроба. Не вдасться...» Чаклун простромив мисливця несподівано важким поглядом і, відвернувшись, похитав головою. «Ти зрозумів мене. Знайди стрілу, добре відцентровану і збалансовану, ну, просто хорошу», – виправився маг. Мисливець вибрав найкращу стрілу – пряму. Вістря не криве, оперення не пошкоджене.
глибоко подихав і наклав на тятиву. Ілтар давно був готовий. Синок барона якраз розвивав тему щурів у норах, що вони там роблять і як. Чаклун щось прошепотів і наказав «Пускай!». Мисливець натягнув лук до плеча і майже одразу спустив тятиву. Стріла пішла добре. На відстані 76 кроків вона зникла у синьому отворі порталу розміром із мале яблучко і покинула його за 200 кроків. Дерев'яна із сталевим вістрем смерть перервала хлопця на півслові, пробивши горло і вибивши із сідла. «Пацюки – хороші тварини, людина, і розумніші за тебе!» Ілтар повторив свої слова гучніше і сотворив ілюзію. Більшість нгарських кавалеристів охопив жах. Автора надзвичайно вдалого пострілу непомітно, а отже будь-хто з них може так само отримати сталеве жало в горло. Як найрозумніше і зрозуміли, в траві ховався ще один стрілок, який зараз хутко накивав п'ятами у бік свого поганого міста. Вбивство сина їхнього лорда не може лишитися непокараним. Коні наздоженуть пішого у два миті, тим більше до нього кроків 70. «Об'ємо, гада, за мною!» – прокричав один з найсміливіших та найгарячіших комонників. І вся кавалерія рвонула вперед. Кожен солдат уявляв, як саме він палашем розрубає голову лангарського виродка і як привезе цю голову його світлості. Лучник не встигав добігти до мурів Лангарна цілих 200 кроків, а може й більше. Луки й арбалети захисників на такій відстані не несли серйозної загрози. Ілтар спостерігав за кавалерійським строєм, який так завзято наближався до своєї загибелі. Як завжди, усіх за собою повів дурень, який, мабуть, себе вважає за це героєм. Саме завдяки схожим дурням більшість таких планів і вдаються. Нгарцям до мурів залишалося 120 кроків, з того боку з'явилось напруження сили. Все, далі тримати не можна, та й не потрібно. Ілтар зняв ілюзію і сам побачив правду, яку приховав навіть від своїх очей. «Манганелі, давай!» Голос штормовою хвилею прокотився над тим відтінком муру, де знаходилась артилерія. Обложні машини стрибнули, ложки зметнулися угору і плюнули кам'яним дощем. Більшість ядер влучила у натовп кавалеристів, ламаючи і людей, і коней. «Стрілки, давай!» – одразу ж скомандував Чаклун. Полетіли стріли й болти. «Стій!» – закричав один з нагарців, який швидко розібрався у ситуації. Проте нічим це вже не могло допомогти. Ілтар якраз і чекав такого крику. Кавалерія майже зупинилась. «Брама! Кавалерія, пішла!» Ілтар не збирався губити половину герцогської гвардії, посилаючи її на ворожу кінноту, яка йшла на хорошій швидкості. Відчини ворота на мить раніше, і нгарці побачили б ціль, якої можна досягти. Завдяки кращій броні лангарнці перемогли б, втративши при цьому немало людей, яких і без того катастрофічно не вистачає. Розмін навіть один за трьох, чотирьох за таких обставин не вдалий. Ворожу кавалерію необхідно було зупинити, з чим вони самі упорались, коли зрозуміли, проти них спрямовано виключно дистанційна зброя, а всі вороги на мурах. Коні на стіни залазити не вміють. Коли ж важка кавалерія на повному скаку врізається у легку кавалерію, що стоїть, то змітає її, як хвиля сміття з палуби корабля. Ворота розчинились майже миттєво, і комуники одразу пішли вскач. Однією з прекрасних властивостей коней є можливість за кілька кроків набирати майже максимальну швидкість. «Стрілки, стоп!» Арбалетники встигли вистрілити один раз, лучники – три. Нгарці вже майже розвернули коней і почали поганяти їх, проте трава стала раптом неприродно слизькою. Підкови не знаходили за що зачепитися. Лангарнці ж змогли по тракту набрати хорошу швидкість. Проте два піших спромоглись обігнати їх. Еорніл з Браздом зістрибнули із мурів прямо на землю, і тепер один обходив нгарців із правого боку, другий з лівого. «Взяти хоча б п'ятьох полонених!» – притишено прозвучав наказ для лангарнців. Гвардійці у своїх повних обладунках із луски виглядали набагато краще за нгарську кавалерію, сеючи сталі обладунків під сонцем. Вони як один вдарили у ворожу кінноту, яка зараз перетворилась на звичайний натовп. Частина нгарців спробувала розвернутися обличчям до ворога на траві, що раптово припинила бути слизькою. Ілтар вирішив не випробовувати герцогських вояк таким чином. Більшість просто металась, не розуміючи, що робити.
Частина ж вирішила вирватись із різанини. Зібрався кулак із 20 вершників і почав пробиватися до свого війська. На їхньому шляху опинився лише один піший воїн у повних латах. У ворога чекала одна доля – бути розтоптаним. Браст глибоко вдихнув і завив по-вовчому. Виття прозвучало неймовірно подібно, різонуло по вухах. Коні нгарців переполохались, зупинились, почали брикатись, ставати дибки. Солдати схопилися за зброю. Хтось із арбалета вистрілив у Драрта. Той спокійно перерубав болт величезною сокирою жахливого виду і мовчки кинувся на ворогів. «Прекрасна, просто чудова комбінація, преподобний отче!» Коли під барбаканом проїжджали гвардійці, повертаючись у місто, до Ілтара підійшов Вінгерінд. «Все прораховано з філігранною ювелірною точністю. Ви, мабуть, добре знаєтесь на військовій справі». «Зовсім трохи, та криво й невесело посміхнувся Ашараб Галіт. «Скромність прикрашає. У розіграній комбінації відчувається почерк справжнього майстра. А яку ілюзію ви створили? Я знав, що у справі обману вірлінги не перевершені. Проте такого не чекав. Я сам ледь-ледь зміг побачити, що відбувається насправді. А з магією працюю не перше десятиліття. Скажіть, чому ви поставили повну ілюзію на всіх, а не вибіркову тільки на ворогів? Наші стрілки й артилеристи трохи розгубились». Проте вони все зробили якнайкраще. У наших ворогів достатньо магів, тому я не міг ризикувати і поставив повну ілюзію, яку викрити набагато складніше за вибіркову. Герцог Айтес вирішив відзначити перший переможний день. Солдатам викотили кілька бочонків елю, проте за наполяганням тверезого розуму даяти понад це пити заборонили. У великій залі правитель Лангарна влаштував бучний бенкет для офіцерів та лангарнських нобілів, де останніх обпоїв до свинського стану, причому довелось пожертвувати тверезістю перших. Усім цим герцог не переймався. Виставить їх усіх завтра на мури, нехай виливають злість на головний біль нангарців. Зате Айтестові вдалося позбутися тих своїх підданих, які могли завадити серйозній розмові і погіршити настрій тому, хто цього робити ні за яких обставин не можна. Далекоглядні будівельники замку передбачили різні життєві ситуації, тож, крім іншого, герцог у своєму розпорядженні мав три світлиці, відведені під бенкети. Найменший і найзатишніший ведмежий покій зараз займало ледь більше дюжини осіб. Зі стін очима із самоцвітів невідривно спостерігали за усім і всіма ведмежі голови, завдяки яким покій і отримав свою назву. «Тут вже багато наговорили вам, преподобний отче, проте я не говорив, і мені плювати на те, що я можу повторити чиї слова». Енрад піднявся на свій ведмежий зріст, тримаючи в лапах величезний кухоль з елем. «То слухайте, побільше б нам таких преподобних отців, як ви, та побільше, тоді б ми цим нгарцям надерли зад, зуб даю, а наш піп тільки до печінок допікати може». Більше нічого. Кампанія, панове, почалася із перемоги. Причому перемоги хорошої, з чудовим співвідношенням втрат. 5 гвардійців загубили за усю їх кавалерію. Ну от, а хороший початок – це свідчить про… Про що ж це свідчить? Барон замислився. Хороший початок, півсправи зроблено, підказав хтось. Насправді, хороший початок свідчить лише про одне, не погодився Ілтар. Якщо докласти до справи розум і зусиль, можна досягти успіху. Більше ні про що хороший початок не свідчить. Казати інакше – тішити себе примарною і шкідливою надією. Який ви сумний, отче, не будемо цей вечір псувати зайвою роботою мізків. Давайте краще вип'ємо за вас, отче, і за сьогоднішню перемогу. З цими словами Енрад вихилив кухоль. За мене ліпше випити води, стиха проказав Ілтар. Проте воєвода не чув зараз нікого, крім себе. Слуги прибрали посуд, залишивши тільки кухлі й чаші. Замислений чаклун сидів, майже нічого не чуючи. До їжі він майже не торкався. «Слухай, Айтесте, раптом згадав Браст, а ти вже розмовляв із хоробрими нгарськими воями, які так доблесно мені здались?» «Ще ні, зарано, хай посидять у казематах. Тамтешній клімат сприяє хорошій роботі голосу.
хижо посміхнулася Даята. «Не варто було такий натовп брати», – поморщився Айтест. «Чим їх годувати?» «Майже 60 полонених не сильно вплинуть на наші запаси». Комендант Лангарна вже встиг усе прорахувати. «Ми ж не кабанів на забій годуємо, а коли шлунок не тисне на голову, то думати завжди легше». «А що, загалом тільки 60 полонили?» – кисло скривився Браст і одразу радісно похвалився. «Я один тільки 30 привів, отже половина усіх моя. От і годуйте їх, пане». Айтес не поділяв оптимізму Драрта. «Для чого мені стільки полонених?» «Полонені зайвими не бувають, ніколи», – несподівано зауважив Ілтар, відірвавшись від своїх дум. «І що мені робити з ними?» «Раджу спробувати поміняти їх унгарців на їжу, зброю чи щось інше потрібне. Раптом полонять вони ваших підданих, то поміняєте на них». «Вони що, дурні віддавати харчі або зброю за людей? Та й мені невигідно поповнювати чужу армію. Іноді солдати більш потрібні за будь-що інше, як Елсту, наприклад. Щодо повернення їх у лави армії, то це можна влаштувати. Простий перелом руки або ноги, і знадобиться місяць-другий, аби стати до бою. Крім того, я знаю, що змусить Кулата викупати своїх солдатів». «Цікаво-цікаво. Скажіть мені, герцог, як називаються озброєні люди, які прийшли на ваші землі без елстового на те дозволу і підняли оною зброю проти ваших підданих? І що елст як правитель повинні зробити із такими людьми? Це розбійники, яких карають на горло». «От і все. Нагарська армія цілком складається із таких розбійників, тож ви можете судити пійманих і спокійно вішати перед мурами вашого міста, а ще ліпше – почепити їх там на гаки за ребра. І солдатам під час атак не буде дуже хотітися йти вперед, коли вони бачитимуть муки товаришів по зброї. Покалічені солдати добре понижують бойовий дух. Варто про це нагадати Кулату». Ілтар виглядав абсолютно серйозним. Проте свої справжні думки і емоції він ніколи не виставляв на показ. «Візьму до уваги», – проказав здивовано Айтест. Веселощі знову виявилися розбитими і розтоптаними. Ролд не збирався допускати таке свинство. «Пане Браст, а де ви навчились так вити по-вовчому, що навіть сірі так не вміють? Від того виття от підопічні пана капітана ледь не осоромились і не попсували штани та сідла. То ти про своїх розбійників, тобто розвідників!» Картен не збирався віддавати на поталу Ролту своїх підлеглих. До Ілтара підсів Відхорд. «Отже, тут всі такі веселі радіють перемозі, здобутій вами, а ви такі сумні, що і хмара веселкою здається. Здається, я знаю, чому веселищі обходять вас стороною. Повідайте, я послухаю. Ви розумієте, що попри всі маленькі перемоги, які у нас можуть бути, компанію ми програємо. Для нас то землі ці рідні, нам на роду написано захищати їх, а от ви взялись за безнадійну справу». «Так Елст слушно рече». Хоча книжник і не міг здогадуватися про справжню причину, Чаклун не збирався усього пояснювати. Ілтар навіть собі не зізнавався остаточно, що це його бій з минулим. «Що? Ти, Драрте, вип'єш більше за мене? Не бувати такому!» – ревів на весь замок воєвода Енрад, який вже встиг перехилити з півдюжину кварт елю. «Ви, ваша світлосте, мене не перепили жодного разу. Що вам проти тає вихвалятись?» В'їдливим голосом поцікавився Ролд і підморгнув Бразду. Таки вкусив за хмуре місце, бо старий велетень гримнув кулаком об стіл і проривів. «То перевіримо! Всі спостерігайте, як я їх обіп'ю!» І, набравши повні легені повітря, гримнув так, що шибки задрищали. «Діжку Елю сюди котіть!» Герцог поморщився. Енрад був людиною доброти неймовірною, допомагав коли необхідно, і коли ні також. Інші у його роки, хто на печі лежить, а хто й червів годує, а він міг дати приклад і молодим у хорошому, та й, на жаль, у поганому. Баронеса померла 1,5 років тому, а барон потому вирішив згадати про право першої ночі, яким при дружині не наважувався користуватися. Казали, деякі дівчата і жінки, що жили на землях Енрада, не нарікали на першу ніч. Навпаки, дехто дозволяв барону збиватися з рахунку. 20-та також рахувалася як перша. Айтесту така ситуація не подобалась, проте він нічого не міг вдіяти.
На прохання барон віджартовувався, а наказувати старшому за тебе чоловіку, який є найближчим соратником, порадником і другом, герцог також не міг. Та й не був упевнений, що барон послухає його. Землі – непролазні нетрі. Церква ж тут, на півночі, занадто слабка, щоб мати хоч якийсь вплив, не кажучи вже про повноцінну регуляцію людської поведінки. Другою жахливою рисою Енрада було хмільне. Він міг випити стільки, скільки влізе і не п'яніти, а влазило у велетня барона багато. Повна діжка, це точно. Комендант Лангарна завжди боявся приїздів васала його сюзерена і постійно жалівся, що його світлість випиває за один приїзд річні запаси хмільного, а відвідував барон свого сюзерена як мінімум тричі на рік. Проте зараз пристрасть Енрада виявилася дуже доречною. Худий командир розвідників, хоч і вдався раз у п'ять дрібнішим за барона, міг випити не менш. Айтест напередодні попросив його напитися разом із Драртом і випитати у нього більше подробиць. Герцогу необхідно дізнатися, що сталося в королівстві Бразда і як справи з короною. Проте після першого ж питання характерник косо подивився. За чаркою ж з'являлася надія хоч щось вивідати. Хоча його расою важко обпоїти, інші двоє відпадали, оскільки хмільного жодного разу не пригубили. Та ніхто не віддав, чи можна розв'язати вином язик Сура, про цю расу Айтест узагалі вперше чув. Чародії ж достеменно нічого не знали. Що ж, Ролт обіцяв спробувати. У нього не вийде, ніхто не поможе. «Я проти Елю», – заявив одразу Браст. «Ваша світлосте, це нечесно. Якщо ми будемо пити Ель?» – хитро примружився Ролт. «Це ж чому?» – підозріло насупився Енрад. «Чи ви від води сп'янієте? У вас якраз може влізти скільки води, що й голови не піднімете». Саркастично посміхнувся Браст. «Проблема в тому, що у вашу світлість влізе набагато більше рідини, ніж в нас обох, тому змагання виявиться позбавленим чесності». Барон такого не очікував і розгублено спитав. «То що ви пропонуєте?» «Брага чи сивуха є у вашому замку?» – хвацько випалив Браст. «І так, щоб аж сльози вибивало». «Є, зараз принесуть». Комендант враз повеселішав. Він одразу розсудив, що браги доведеться витратити напиятиків набагато менше. І це не такий цінний продукт. Отже, розорення лунгарнських льохів відкладалось. Цілу діжку. «Три нехай несуть!» Як і завжди, Енрад не міг не зіпсувати настрій коменданту. Хоч трохи, хоч краплю, але обов'язково дьогтю. Частина запрошених до столу розійшлась. Всім у замку відомо, якщо барон з характерником почали пити, це надовго. І цікавого небагато. Глядачі встигали швидше сп'яніти від споглядання, ніж обидва воїни від хмільного. Залишився Картен, щоб порадіти за невдачі свого найкращого товариша Ролта. Не полишив світлицю й Айтест. Герцог довіряв розвіднику, проте свої вуха завжди надійніші за чужі. Безумовно, свого зацікавлення він не виказував. Так впав у глибоку задуму, що розсіяно креслив кінжалом на столі, іноді бурмотів і ніяким чином не реагував ні на кого. Майже одразу про нього забули, та не всі. Ілтар, на відміну від правителя Лангарна, не приховував лінивого інтересу до змагання трьох мужів. Крім слухання і споглядання, розум чаклуна, як завжди, і повсякчас мислив. Сур згадував слова, сказані Ідхортом, у той час, коли барон Енрад хвалився, що переп'є увесь замок. «Вам, преподобний отче, не здався дивним силовий розклад у раті наших ворогів?» «Ні». Стандартна тактика, яку, правда, використовують тільки поодинокі полководці. Попереду виставити найманців разом із союзницькими військами, а позаду свої вірні частини. Просто, розумно і, головне, ефективно. Це так, можливо, отче, в стратегії я не розбираюсь, проте я мав на увазі дещо інше. Вам не здались дивними маги так званої Нгаарської армії? Елс також помітив? Здивувався Ілтар. Так, у них зібралась цікава і дивна компанія. Я виокремив три різних джерела сили, які є апріорі суперечними між собою. Я можу тільки дивуватися, преподобний отче, вашій обізнаності і вашим можливостям. Не забувайте те, що говорите з теоретиком магії. Я все своє життя присвятив дослідженням тонкого мистецтва. У практиці я далеко не такий сильний.
Чи можу я просити вас, отче, повісти мені про сили наших ворогів? Це нескладно зробити. Перший сегмент сили – це два чародія людської раси. Перший – одиничка. Одиничка – зневажлива назва магів першого ступеня. Так, так, я знаю, про кого ви говорите, це маг барона Кулата. Причому одиничка він остаточна, а не тимчасова. Ви таки вирішили давати усім перший ступінь? Так, занадто сильно ображалась. Більше 20 років життя витратив, причому років одних з найкращих. Купу грошей батьки заплатили. Учень старанно все виконував і на тобі. Не дали ліцензію, бо потенціал малуватий. Критика була шалена, тому всім, хто завершив навчання, дають зараз перший ступінь. Хто має можливості для вищих ступенів та рівнів, може йти далі. Проте з академії виходять тільки одиничками. Все те саме, що й протягом попередніх століть існування академії. Другий чародій, рівень приблизно третій. Так само, як і даята, то, мабуть, ссалець. Другий і третій сегменти сили мають походження знизу, демонічне. Хоча джерела абсолютно різні, і щодо цілковитої демонічності одного я не впевнений. Проте сили точно не теїстичні. Докладніше не можу повісти нічого, третій сегмент яскраво демонічний, його адепти найчисленніші. Про другий сегмент можу сказати, це сальський почерк. Про це майже ніхто не відає, тільки здогадки, про які бояться навіть шепотіти. Хто у них покровитель, можна тільки здогадуватися. І те не з нашими знаннями. Якщо я правильно зрозумів, то тут присутній один із сальських шести, про яких я вам потім розповім, якщо забажаєте. Третя ж сила, я так розумію, це ті маги у плащах. Преподобний отче. Саліна підійшла майже нечутно і перервала роздуми священника. Я слухаю вас, Саліно. Можна присісти біля вас? А як же, будь ласка, вам набридло спостерігати за місцевими і прибулими п'ятиками? Мені це давно набридло. Отче, мене мучить вже деякий час питання. Ви сьогодні казали про смертну кару, про тортури, і раніше я також чула дещо дивне. Ви якось негуманно говорили. Це тільки слова чи ваші переконання? Нібито священник має бути взірцем гуманності. Ілтар посміхнувся. Подумав трохи і зважено відповів. Знаєте, Саліно, якби Елст мене назвали гуманним, то я б це міг сприйняти як образу. Ви зробили цілком слушний висновок. Я насправді є переконаним антигуманістом і противником гуманності. Але як? Дівчина виглядала відверто розгубленою і зніченою. Я бачу, варто з'ясувати, що є насправді гуманізм, гуманність і чи є вони цінностями, а чи навпаки. Здається, тут все ясно. Тоді оповідайте мені, що ви розумієте під даними поняттями. Це людяність, повага до особистості, визнання за нею права на розвиток, самореалізацію. Досить, Саліно, я зрозумів. Ви речете приблизно правильно, проте нам необхідна цілковита точність. По-перше, варто зазначити, що гуманізм та гуманність – поняття не тотожні. Розберемося з гуманізмом, центробазисним принципом якого є визнання найвищою цінністю людини. Саме людини, з великої букви, а не людини. Я вживаю автентичну термінологію, ту, якою послуговувалися розробники теорії гуманізму. Взагалі правильніше сказати Велар, оскільки досліджувана нами течія розповсюджена не лише серед вашої форми життя. Тому, говорячи зараз «людина», будемо розуміти представника будь-якої розумної раси. З визнання найвищою цінністю людини випливають всі інші постулати гуманізму. Тут і антропоцентризм, і цілковите право на розвиток особистості, і віра у всемогутність людини, і культ людського розуму, і вихваляння нескінченних можливостей людини, і культ митця, і таке подібне. Розберімося ж тепер, Саліно, які реальні наслідки має домінування гуманістичного світогляду. Пронехтування будь-якими моральними нормами навіть ректи не варто. Історія це підтверджує. Моральність несумісна з гуманізмом в принципі. Про які норми може йтися, коли вони тільки те й роблять, що заважають реалізації свого таланту? Геть обмеження. Згадайте про абсолютну розпусту, яка панувала у містах, де зародився гуманізм. Бачу ваше здивування, розумію. Про таке в університетах не розповідають, зате я це бачив. Жахливо. Цілковита розпуста, аморальність, відсутність жодних принципів, безпідставні вбивства, невизнання нічого святого. Чи варто продовжувати? Гадаю, достатньо.
Найкривавіша війна за всю історію Ярта зародилась саме в цих містах. Перепрошую, отче, про яку війну ви речете? Про Хідахсько-Сальську? Ні, Саліно. То було більше 3000 літ тому. Важко падали слова у гіркій задумі. Війна розбрату, коли кров затопила увесь Ярт, північний і південний. Не єдиною, але однією з причин цієї війни був гуманізм. Проте ми зараз не історію вивчаємо. Елтар ніби прокинувся, вивільнившись із болісних спогадів. Назвіть мені, будь ласка, приклад людини. Як це приклад людини? Я не зовсім зрозуміла. Покажіть мені людину. Здається, на людину ви і дивитеся. От саме про це я й кажу. Для кожного людина в першу чергу уособлюється в ньому самому. Гуманізм – це гіпертрофований колективний егоїзм. Навіть більше того, визнання єдиною цінністю своєї особи. Така істота чинить виключно з власної примхи і переконана у цілковитій правильності своїх дій. Не існує жодних авторитетів, до рівня яких треба себе розвивати. Над собою немає потреби працювати. Знаєте, Саліно, це навіть гірше за поклоніння демонам. А ви, мабуть, розумієте, що проти цього я воюю все життя. Яким би поганим не був цей культ, в ньому все одно присутні поклоніння демонам, визнання когось кращим, вищим за себе – отже, все-таки наявний хоч якийсь духовний розвиток. Потім істота розвинеться до поклоніння предкам, духам, іншим людям, напівбогам. Такий шлях неймовірно довгий. Тисячі тисяч життів може тривати. Проте він приведе колись до поклоніння Богу. Гуманіст же собі заступає дорогу вгору. Можливо, тільки одна – деградація. Саме тому я переконаний антигуманіст. Запанувала тиша поміж них. Саліна довго роздумувала, поки розліпила вуста. Оригінальний у вас погляд, преподобний отче. Я просто намагаюся розгледіти суть предмета. Я не вірю порожнім словам, а спершу достеменно намагаюся розібратися в усьому і тоді виношу судження. Слушний підхід. Логічно ви все вибудували. Проте незвично, хоч я і з вами і згодна. До речі, за які такі заслуги ви не любите гуманність? Побутує розуміння гуманності як людяності, людяного ставлення до інших. Правильне розуміння варто зазначити, проте одразу постає питання, що ж таке людяність. Щоб довго вас не мучити, одразу поясню, оскільки ніхто з людей не зміг навести мені релевантного визначення людяності. Людяний вчинок – це вчинок, мотивований почуттями. Тобто гуманне ставлення зумовлюється не суспільними нормами, не моральним, не обов'язком, не логічним розрахунком, а почуттями людини, емоціями, бажанням вдовольнити чуття. Ось візьмемо приклад. Чи гуманно карати на горло вбивцю? Негуманно забирати життя у будь-кого? Цікаво, як тоді з вашим твердженням узгоджується вживання у їжу трупів тварин? Тварини не люди. А в чому принципова сутність, відмінність між твариною і людиною? Це питання змусило Саліну замислитись. Ілтар спокійно чекав. У тварин немає душі. «Ви ж самі не вірите в те, що говорите», – доброзичливо посміхнувся Шарабгалін і м'яко повів далі. «Ви використали це безпідставне твердження виключно через те, що не мали іншого аргументу в дискусії. Насправді, якби у тварин не було душі, то вони не жили б. Розумієте, термін «душа» є дуже дивним, оскільки позначає живу істоту, яка не є грубим тілом. Тобто ми про себе говоримо у третій особі – «моя душа». «Саліна, ви мене перепиняєте, коли я відходжу від теми розмови», – схаменувся Чаклун. «Інакше ми так ніколи і не розберемося у предметі нашої дискусії. Отож, запам'ятайте, у нашому світі всі живі істоти є душами, одягненими у матеріальні тіла. Це стосується і тварин, і рослин, і людей, і драртів, і напівбогів. Тож нема суттєвої різниці між споживанням у їжу людей або тварин». «А як же тоді рослини? Ви твердили, що вони також живі». Виходить, тільки одну воду й можна пити? Стосовно рослин, справді існує певна проблема. Вживання рослин також до певної міри вбивство. Проте незрівняно менше. А фрукти та ягоди взагалі можна спокійно їсти, оскільки вони призначені для споживання. З'їдаючи фрукт, ми нікого не вбиваємо, навпаки, сприяємо розмноженню рослини. А всі вирощені на полі зерна не зможуть там вирости. Але повернемося до нашої теми. То чому ж вбивати людей не гуманно, а тварин гуманно? Поясніть. Вбивство іншими істоти, того самого виду, що й ти, діє підсвідомо, стверджуючи, ти так само не убезпечений від смерті.
тобто твоє життя опиняється під потенційною загрозою. Тому з метою захиститися від цього, людина і виступає проти будь-яких вбивств інших людей. Вбивство ж істоти іншого виду не несе жодної потенційної небезпеки, тому є гуманним. Тепер же давай розглянемо, чи насправді непокара вбивця є позитивом. Той, хто незаконно забрав чуже життя, не зможе в цьому житті духовно прогресувати, це факт. Вбивця так чи інакше нестиме кару за свій вчинок. І добре, як це станеться у тому ж житті, оскільки зазвичай відбувається у якомусь із наступних життів. Покарання ж за вбивство – насильницька смерть. Тому для самого ж злочинця краще, як його одразу ж стратять. Тоді він спокутує свій гріх сповна і надає, і надалі зможе спокійно розвиватися. Це я не кажу про суспільну користь релевантного покарання злочинців, але підкреслюю – релевантного. Карати на горло крадія, що поцупив лантух зерна, не можна. Це вже страшний гріх для судді. Отож ви зрозуміли мою ідею. Справжня сутність гуманності полягає у тому, що людина прагне задовольнити свої чуття, керується своїми почуттями. Проте цей спосіб життя є тваринним. Людина ж відрізняється від тварин саме тим, що керується не своїми примхами, а нормами. Вони вже перерозмовляли про усі можливі непотрібні дурниці. Язик Бразда більше не міг цілком адекватно відтворювати те, що наказував говорити мозок, чи то мозок не міг передавати те, що вимагав розум. Утім, Ролд зважився перейти до потрібних питань і спробувати виконати прохання герцога. «Бразди, я за своє життя бачив лише одну людину, яка стільки ж могла випити, скільки й ти». Енрад зареготав так, що полум'я на свічках у покої затанцювало, мов не самовити. «Я й зараз можу, Ролте, зараз також, причому не менше, ніж в молодості». «А чому тільки одну?» – поставив слушне питання Браст. «Одну, бо себе ж я не міг бачити, коли напивався. О, логічно». «Не відаю, звідки у мене це?» – почав поволі Драр. «Ні, дядько мій с...» Браст вилаяв себе останніми словами. «Яким треба бути дурнім, щоб захотіти сказати дядько мій схелудер?» Хвала Богу, вчасно зупинився. Ролд, звісно, не відає, хто такий схелудер, але знають інші. Справді, життя у безпеці робить неуважним. Все скінчилось мирне існування. Тепер кожної миті необхідно думати. Найперш думати, а потім чинити. З таким язиком довго не проживеш, коли опинився у такій ситуації. Що ж, поки непоправного не сталося. То що твій дядько? Ролту набридло чекати на відповідь. То я кажу, що ні дядько мій, тобто брат мого батька, ні батько мій, ні дід мій батько мого батька, і дядька теж. То ніхто з них пити не вмів. Так, кілька кварт браги, хіба ж це пити? А от я вмію. Не знаю, в кого у мене це вдалося. У тебе був батько, констатував Ролд доведений факт. А ким він був? А ти чого питаєш? Підозріло вирішився Браст, посуваючись до розвідника. Чого? Задумливо перепитав Ролд. Цікаво. У мене, наприклад, був смердом, на землі працював своїй. За це мене більшість людей вважають недолітком. «Нічого подібного», – здалеку озвався Картен. «Більшість якраз про тебе не заслужено хорошої думки. Порозмовляти тільки з селянами у навколишніх весях або з простолюдом у місті та й в замку також. Переконаєшся в цьому? Тільки якби знали вони, хто ти і чого ти такий добрий та комунікативний. Селіно, як це слово? Комунікативний». Незадоволено відповіла дівчина, старанно вдаючи, що слухає одного тільки Ілтара. «О, дякую! То якби вони знали про тебе правду, то змінили б своє ставлення». «Картене, я казав більшість людей, а не просто людині. От якраз при дворі майже всі мене і вважають недолюдком. Отак!» – сумно зітхнув. «Саме час заплакати», – тихо прокоментував Ілтар, що змусило Саліну безуспішно намагатися стримати сміх. «Я не вважаю!» – грюкнув об стіл кулаком Енрад. «Я теж!» – підскочив на своєму ослоні Браст і, не роздумуючи, збрехав. «У мене, до речі, батько теж неблагородний, все життя пропрацював родокопом на благо роду і загинув під завалом». Розмова постійно переривалась процесами зміни статусу чарок – від наповнених до порожніх. Коли слуга вилив останні з першої діжки,
Воєвода з радості роздушив її у своїх обіймах, на що Драрт скептично кинув погляд і промовчав. «Слухай, Бразди, а що там у вас трапилось? Нікого не пускаєте до себе, не відповідаєте. А ти хіба бував у нас?» «Так, нещодавно там у вас щось дивне коїлось, то ми їздили попитати, чи не сталося у вас чого, може допомога потрібна. Проте ніхто не озвався, брама ніби зачинена, то ми і поплентались додому. А тож, я повірив. Допомогти ви хотіли, і далі брами не ходили. Не такими дурні вам вірити», – подумав Браст і не озвучив цього. «Якби ж я сам відав, що сталося, взагалі я бортництвом займаюся». «Бджіл любиш?» – одразу поцікавився Ендер. «Ні, мед». Взагалі Браст на бджільництві погано розумівся, проте сподівався, що інший не краще. Треба ж чимось пояснювати свою відсутність на основній території Антодру під час нападу. «Весна ж зараз, то я пішов перевірити, як бджоли перезимували у своїх дуплах». «Одягнувши при тому лати?» – хитро посміхнувся Картен. «Згоден, треба ж чимось захищатися від диких смугастих супостатів». «Ніякі вони не супостати», – одразу ж вдав, що образився Драрт. «Добрі комашинки, стосовно жлад, ви виказуєте цілковіте незнання наших традицій. Воїн Драрт нікуди не піде без зброї та обладунків. Якщо ви розумієте, то Грукд на мені легкий, похідний. В лісах, до речі, всяка звірина водиться. І не тільки звірина». «І що ж та є? Доведеться надалі, мабуть, так називати, бо ж батько неблагородним був. Який тут пан? Ви повернулися?» «І побачив чужинців. Добре, хоч я не через центральну браму пішов, бо до неї чволати далеченько таки. Хвала Богу! Хоч ці пани, з якими я ділив дорогу і їжу, трапились тоді, коли на мене накинулося забагато ворогів. І хто ж то були? Оті худорляві у плащах. То що тепер буде з вашим королівством?» – поставив Ролл питання, що хвилювало його найбільше. «Чи хто вижив? Чи є ще де вашого народу?» Розвідник не міг прямо питати про корону, хоч і кортіло. Згадування реліквії могло все зіпсувати остаточно. Драрт і так неохоче відповідав про себе. «Чи є вцілілі серед братів моїх, не відаю я. Може є, а може ні. Є, правда, наших трохи по світі всьому. Сподіваюсь, відновимо ми колись країну нашу. Проте, коли то буде? А правителем буде один зі спадкоємців, які живуть в інших дворах королівства. Не обов'язково знати людям слово Антодор. Ми так завжди робимо, щоб не перервався правителів рід. Відправляли по одному Драрту королівської крові в інше королівство, і ті так само робили. То що ви таємно мчитесь до майбутніх королів ваших і до братів, аби відновлювати королівство? То справа не така швидка, а от вбивці коричневі, здається, навпроти стін ваших. Поки не будуть відомщені всі брати мої, не можна буде і королівство відновити. На такі слова нема чого відповідати». Розмова сама собою завмерла і зберігала цілковиту тишу ще з юту. За цей час чоловіки змогли вштовхнути в себе ще по три кварти. Врешті на ноги звівся Ролд. Заточився і, щоб не впасти, ухопився за чуприну Бразда, який невдало сидів на незручному ослоні. В результаті впали обидва, захопивши із собою великий важкий стіл. «Піду покличу пана коменданта», – удавано байдуже проказав Картен. «Ти так не жартуй», – похитуючись прогрозився Енрад, – «бо обійму». «Тоді не буду», – пообіцяв гвардієць. «Ролте, тобі рушника принести, бачиш, як добре, от ти й помився вперше за 2 роки». «Брешеш, вражий сину», – відказував розвідник, намагаючись звестись на ноги. «Я перед прошестям року нового мився, хоч би поміг». В Яарті новий рік починається із приходом весни. Нарешті вони звелися на ноги. Картен критично оглянув Ролта і констатував: «На тебе злетяться всі красуні Лангарна, як мухи». «Нічого не вийде», – сумно відповів характерник. «З милості нашої високості в нашому славному місті лишилось тільки 2 красуні, і жодна з них на мене не подивиться». «Подивлюся», – з отруйною ніжністю промуркотіла Саліна. «З превеликою огидою подивлюся», – і одвернувся. «Щасти вам далі упитися», – побажав усім Ролд, і, жуючи лівий вус, почвалав геть. «Казав я тобі, хлопче, багато разів, малий ти ще мене перепити, рости ще й рости». «Колись дорости», –
погрозився Ролд воєводі і вийшов. Як таким кабаном стану. Картене, допоміг би ти йому, а то знаєш я його. Помилиться опочивальною і розляжеться у покоях його високості, присоромила Саліна капітана. А ваш милостивий правитель знову усю ніч сидітиме без сну, боячись потривожити спокій вірного підданого. Айтес навмисно не почув слова дівчини і рвучко вийшов із світлиці. За ним Картен. То що, Драрте, також здаєшся? Ні за яких обставин, я ще 3 діжі вип'ю. А не вип'єш, слуга відкоркував 3-й бочонок. Їм знадобилося ще 2 чарки, щоб Енрад врешті звівся на ноги і проказав. Уперти ти, бразди, бачу, що багато не осилиш, проте з мене вистачить на сьогодні. Драр зробив ще 1 ковток і з помутнілою гордістю полишив слуг самих прибирати на коїні безла. 10. Літа 3213-го, місяця 2-го дня 19-го Лангарн. Сірим містом, сірими примарними вулицями пливла висока худа мара, ще сіріша за все інше. Звелась на сірі мури і окинула поглядом сірий світ. Сутінки завжди роблять світ сірим, переінакшуючи його за своїм бажанням. Володіння примар, яке грозилося зруйнувати, нещадне сонце, вже намагаючись виповзти з-за виднокола. Цілковитий спокій володарював в обох ворожих таборах. Ніде не виднілося жодної людської постаті. Якби ж то таке могло бути вічним. Проте ні, не варто тішити себе марними сподіваннями. Ілтар відкинув від себе сумні думки і окинув поглядом море трави, що хлюпотіло під самими мурами Лангарна, і безупинно намагалося поглинути чуже місто своїми зеленими, але ще сірими хвилями. Шатро сірого і далекого неба вицвілілими фресками вкривали поодинокі маленькі хмаринки. Насправді сірий колір має безліч відтінків, помітити які може лише хтось також сірий. Тьмяним рожевим кольором запалали хмари, що вкривали верхівки межових гір. Сліпуче засвітилися, засяяли їх крижані схили. Врешті з-за лівого плеча примари з'явився краєчок червоного сонця, забарвлюючи на свій смак все навкруг. Сіре море перетворилося на безкрайні луки, вкриті молодесенькою зеленою травою. Склепіння налилось ніжною блакитнявою, переростаючи у небо. Сіра примара непомітно трансформувалася у сура Ашорабгаліта, в сіро-сріблясті рясі. Сірі володіння полишили не тільки світ барв, а й звуків. То одна, то інша пташка починали цвірінькати, вітаючи новий день. Найсміливіші комашини розправляли крила, і ще боязко, розуміючи можливість повернення холодів, літали на волі, насолоджуючися нею. Чаклун вдихнув на повні груди весняне повітря. Воно вже не таке смачне й особливе, як ранньої весни, та ще схоже на нього. Ілтар молився і милувався. Його єство переповнював спокій і блаженство. Як чудово так стояти і ні про що не турбуватися століттями. Все-таки Лангарн – непогане місто. Безумовно, навіть від природи, а естетична істота не помислила б порівняти ці землі із його рідними, проте багато інших людських міст набагато гірші та менш приємні. Сонце здійнялося більше, ніж на півліктя, коли на мурах почали з'являтися солдати. У ворожому таборі також почалося ворушіння. Це розбило всю красу, створеного самотністю і сутінками марева, мов тонку крижину. Ілтар сумно зітхнув. Що ж, давно слід звикнути, така його доля, і тут нічого не вдієш. Привернули увагу до себе дієнгарців. Ті показово почали збирати трибюше на відстані 2,5 сотень кроків від мурів. Дивно, Ілтар би все зібрав за ніч і з першими променями нового дня влаштував бомбардування. Проте дії Кулата також не позбавлені логіки. Він, безумовно, знає про обложні машини Лангарна і розуміє, вони не можуть завдати шкоди його трибюше. Різниця у 50 кроків дальності значить надзвичайно багато. Разом з тим поряд знаходиться Синя Гора, що заважало герцогу прикупити парочку-другу хороших катапульт. Це, звісно, дорого, навіть дуже, але безпека стольного граду дорожча. В такому разі встановлені за ніч трибюше дуже швидко перетворюються на купу дерев'яних уламків. Монтування
артилерії на очах у всього міста має кілька позитивних ефектів. За наявності якісної артилерії лангарнці чекати не будуть, і можна буде зберегти частину своїх машин. Якщо ж у них тільки слабкі манганелі, що ж, хай милуються силою нашої армії. Так чи інакше, кулак виграє. Наразі, з огляду на добре відомі обставини, обороною керували Картен з Даятою. Більшість солдатів вони лишили у казармах, а тих, кого вивели на стіни, поставили під мури у мертву зону. Артилеристи потовпилися на місці, посперечались, полаялись і теж сховались. Ілтару не хотілося йти з мурів, де відчуваєш себе у природному просторі, в мертве хитросплетіння рукотворних лабіринтів. Він би не йшов, проте з'явилася нагода відучити Бразда пити усіляку гедоту, та й Айтисту обіцяв допомагати. Дарт, зрозуміло, міцно спав, розвеселяючи навколишніх мешканців своїм ведмедячим храпом. Цікаво, чи захищають їх сон товсті кам'яні стіни. «Бразде, прокидайся!» Жодної реакції. Хоча, дивлячись на такий жалюгідний вигляд, Драарта ставало зрозумілим, що тому і ві сні погано. Прокидатися він не хоче. Якої ж заспіває з пробудженням? Ілтар підійшов до характерника, ухопив його десницею за вуса, підняв у повітря з ліжка і немилосердно кинув на підлогу. Далі зняв з пояса бурдюк і вилив половину всієї кришталево-свіжої і, головне, холодної води на обличчя. «Тонемо, рятуйте!» – хотів закричати Драарт, вийшов хрип. «Бразде, прокидайся!» «Вже прокинувся!» – набундючено і ображено відказав той уже осмисленим голосом. «Який демон потягнув тебе за руку викидати мене з постелі, обливати противною водою?» «Вода прекрасна, свіжа!» На підтвердження цього чаклун смачно напився. «Не міг же я тебе обливати у постелі, це не гарно, тому я й зняв тебе з ліжка». «А на підлозі дуже гарно поливати нещасного Драарта. Взагалі я пішов спати далі». Браст спробував підвестися з мокрої соломи, проте Ілтар утримав його чоботом. «Ще трохи, і ворожа артилерія без завади розстріляє лангарн». «Ну і нехай з ним, ти навіть не здогадуєшся, як у мене болить голова». «Здогадуюся, саме тому і буджу тебе. Може, ти ліпше зрозумієш, як пити погано хмільне? Ходімо на мури». «Хай тобі грець, піду, тільки допоможи мені з головою. Я ж не дійду, вона раніше лусне». Браст звівся на ноги з допомогою Ілтара. «Одягни шолом, навіть і не подумаю допомагати. Я не змушував Елста вчора пити ті помиї, тож страждай сам. За все необхідно самому розплачуватись». «Який ти злий?» «Може, справедливий? Мені тільки філософських диспутів із тобою зараз не вистачає. А що такого поганого в споживанні хмільного?» «Поганого нічого. Голова зараз у тебе не від цього жахливо болить. Вчора ти не з-за хмелю ледь не вибовтав усіляких дурниць». «Це ти про що?» – недобре прищурився Браст. «Мені твої таємниці не потрібні, але будь обережним. Інші тільки необережного слова і чекають. Крім того, якби ти бачив, який шматок свого мозку ти вчора убив, у прямому розумінні цього слова, ти б жахнувся. Зараз ти його виліш прямо у латрину. Це ти про що? Кожен ковток будь-якого хмільного знищує частину твого мозку. Це верифікований факт». Ілтар вже витягнув Бразда з його покоїв. «Візьми, попий». Змилостився Шарабгаліт і тицнув Драарту його ж бурдюк з водою, завбачливо прихоплений суром. «Та поясниш, що скоїлось?» «В той час, як доблесна ангарська артилерія от-от почне бомбардування наших нездоланних мурів, непереможні лангарнські манганелі, капітулюючи, стоять, здійнявши до гори ложки. То хай вмітають ядра у відповідь, мене задля чого тягнути на мури?» Кмітливий Елст хоче, аби вчорашні селяни і ремісники вправно обходились з обложними машинами? Про увагу, приділену при дворі герцога артилерії, я не казатиму. То йди сам керувати манганелями, або нехай Саліна. На техніці я знаюся не найкраще, а посилати дівчину під ядра не чекав от тебе такого. Ілтар з осудом зазирнув у очі Драарта. «Це неможливо! Ну, за що мені таке?» «На що заслужив?» «Ти скелю умовиш піти з тобою. Зачекай хвильку, я лати одягну.
З цими словами Браст миттю зник у своїх покоях. Повірив хвильку. Сподіваюсь, одягання обладунків не затягнеться до вечора. Мені можна й допомогти. Мене посвячували в ашураб галіти, а не зброєносці. До речі, від ядер жодні лати не рятують. Браст не відповів. Проте відносно швидко вийшов на ходу, застібаючи ремінь наруча. Драгт спромігся доплентатись лише до брами дитинця, де впав на одну з кам'яних брил і заявив: «Далі йди сам, якщо така нагальна потреба, я не можу». Казав же Елсту, обладунки ні до чого. Далі то я піду, проте виключно з Елстом, навіть якщо мені доведеться його нести. «Чи подужаєш?» «Не хвилюйся, я то здужую, а от Елст невідомо. Перекину через плече і понесу як лантух. То й неси якогось іншого Елста, хай тобі грець, іду». Нагарці дарма часу не гаяли. Вже цілком готові трибуше здійняли вгору довші частини бруса з пращами, вози відвозили ядра і бочонки. Браст подивився на ворожу артилерію, на мури Лангарна, де лишились одиниці солдатів і ті, сховані у вежах, пожував губами та попростував до артилеристів, на ходу кинувши Ілтару: «Дякую, що притягнув». Прямо з ходу зацідив розчепиреною долоною в обличчя майстрові над артилерією. Той потрібен живим. «Ви чого, дурні хіякові, тут зібрались? Чи вас видовище глядіти поставлено? Ану миті до машини, за роботу!» «Я ферефрофую, та фроти нафі мафини не довстрелять!» Через кров не видавалося можливим розібрати, чому бідний майстер так казав. Чи розбиті губи виння, а може й вибити зуб. «Дай свині арбалет, вона із трьох кроків не дострелить. У мене ядра, і до їх табору долетять, не те, що требіше. А тепер побігли на місця!» Несподівано гримнув Браст, замить усі зникли з очей. «До чого ж болить голова? Справді, може, слушно рече чаклун? Не варто пити стільки. Та ні, дурня, просто необхідно кількість обмежувати. З другого боку, задля чого дійсно взагалі вживати цю гидоту?» Опустились факели, стримуючи, ковзнули в бік, противаги стрімко побігли до землі. Пращі стрибнули угору, і ядра, розгоряючись, полетіли у бік міста, залишаючи позад себе димний слід. Обмащені смолою, кам'яні кулеподібні брили є хорошою зброєю, тільки незручною при стрільбі з требюше. Заряджують в такій ситуації тільки пращі з товстої сирої шкіри, і ті доводиться замінювати за кілька пострілів. Кулат мав рацію, добряча пожежа у місті допомогла б ще й як. По-перше, вогонь, особливо непідконтрольний, має властивість забирати багато життів, винних і невинних. Тим краще, в захопленому Лангарні барон не збирався лишати жодного живого, тільки купу битого каміння, і все. Проте безпосередня шкода ворогу від полум'я є другорядною. Кулат готував собі сприятливі умови для уже недалекого вступу його армії у місто. Якась частина полишила Лангарн, але хто знає, скільки їх зосталось. Та із солдатів можна прекрасні засідки робити. Арбалетний болт з горища, казан окропу з вікна, потім вила в живіт у дверях або мечем по тім'ю, а там дворами, кривими вуличками до наступної приємної несподіванки для атакуючих. Скільки армій так захлиналось, вже ніби перемігши та й увійшовши у велике обложене місто. Лангарн невеликий, проте далі буде дитинець, навколо якого доведеться покласти не одну купу солдатів. Тож, нехай ясно горить, нехай показує захисникам, що ми зробимо з ними, як увійдемо в місто. «Слухай, Даято, а як вони дострелять до требюше? Його ж високий справитель наш гроші на оборону вважав виділяти нерозумним». «Не хвилюйся, Картене, там нещодавно Драрт щось підкручував, псував, а її світлість баронеса Саліна підсобляла». «Тоді не хвилююсь, ядра долетять». «Де у вас запалювальні снаряди? Бараниви недорізані, щуки недопечені». Несамовито гудів Браст, розмахуючи руками. «Сюди їх принести». «Та нема у нас такого». «Значить, коменданта сюди, замить, щоб був, а то запущу вас по нього з манганеля». Браст уже ревів, як десяток турів на весні. Комендант прибіг майже одразу. Саме тоді, коли перші ядра впали на ближні до мурів хатини. І палати б їм яскраво, якби їх дахи завчасно не покрили сирими шкурами. Якби не позабирали усе, що добре горить, самі ж ядра одразу заливали вночі заготованою водою.
рішення спалити місто саме просилося до виконання, тож захистилися від нього ледь не в першу чергу. «У відповідь, давай!» – прокричав наказ Браст. Манганелі зі стогоном стрибнули, ложки метнулись уперед і зупинились. Більшість ядер не долетіло, проте з третину їх влучило у ворожу артилерію. Але легке, менше за людську голову каміння, без особливої ефективності ламало масивні дерев'яні механізми. Вийшов з ладу лише один требюше, в який влучило три ядра. «Накажіть, аби за три моїх подихи переді мною стояв казан, на третину заповнений теплою, розтопленою смолою бурої сосни, кілька амфор земляної олії та одну простою, і ще побільше невеликих глеків з мотузям і ганчір'ям», – наказав Браст, не питаючи, а чи знайдеться таке в господарстві коменданта. Земляна олія. Нафта. «Складну роботу загадали ви мені, та пошукаємо, і якщо, ніяких якщо», – навис над невисоким чоловіком Драт. «Принесете мені все і миттєво, інакше я вас почну заряджати у манганелі замість ядер», – мовив і рвучко відвернувся. Він знав таку породу сенешалів. Почнуть слова лити з трьох діжок і п'яти глеків. Півдня пояснюватимуть, чому щось медоточиво, а врешті-решт виявиться, потрібного і близько нема. Ні, точно не можна слухати його. Голова й без сторонньої допомоги розвалиться. Ні, так і слушно одягнув він шолом. Так голова хоч не хоч тримається докупи. Зніми його, вона лусне, розтріскається і розлетиться навкруг. Збиратимеш її до наступного заходу сонця. Артилеристам наказав не стріляти. Зроблений ним з манганелями радилося вживати як крайній захід. Додаткові канати, додаткові кріплення, збільшена напруга механізму. Все це дозволило на рівних розмовляти зі стаціонарними требюше, проте ризик виходу з ладу машин зростав у кілька разів. Чи канати порвуться, чи рама зламається, а чи кріплення не витримають. Дочекаємось корисних інгредієнтів і тоді стрілятимемо. Коли з'являться запалювальні снаряди, всі машини мають бути готовими до бою. Прилягти? Ні. Наразі це недосяжна розкіш. Хоча б сісти, притулити голову до чогось. Яка ж вона важка. О, прекрасно. Холодний граніт мурів підійде якнайкраще. Та є все принесли. На щастя, знайшли такі майже все, що ви хотіли. Ну, за що ж така кара? Ні, не буду пити, поки не опинюсь у нормальному оточенні. Всі тільки й думають, як би над тобою познущатись. Ні від цього коменданта не відчепишся, знаємо ми таких. Навіть вистрілити ним із манганеля не допоможе. Браст звівся на ноги, прибрів до казана, долив туди обох олій у необхідній пропорції та черговості, перемішав, досипав півжменя червоного порошку з маленького мішечка, знову вимішав і наказав розливати у глеки, зав'язувати, чіпляти ганчірки, змочені у тому ж розчині. Піднявся на мури до манганелів, звелів заряджати і цілитись. Требюше встигли вистрілити ще два рази, сподіваючись на пожежі. З ворожого табору не одразу розгледиш за мурами результати своєї роботи. Димок піднімався, це пожежа розгоряється чи навпаки згасає, не зрозуміти. Реальністю виявилося друге. Піднесли перші глеки, розклали в ложки. «Підпалюй!» – рознісся наказ Бразда. «Пускай!» Глеки злетіли у повітря, тріпочучи під впаленими хвостами, і впали на ворога. Із третину снарядів не загорілося, ще третина розбилася об голу землю вдалині від цілей. Інші 6 із 20 глеків розкидали палаючу суміш на ворожу артилерію та обслугу. Почулись крики дюжини людей та тріскотіння двох требюше, охоплених яскравим вогнем. Желожки манганелів йшли донизу, для таких легких обложних машин не потрібно багато часу для перезарядки. Нгарські артилеристи тепер ясно усвідомили загрозу з боку лангарнських метавок і перенацілились на мури міста. Смолу полишили у спокої, вона стала непотрібною. Манганелі метнули глеки вдруге. Ті, розбиваючись, розбризкували рідкий вогонь на все, що могло горіти, і не могло. Земля, звісно, палати й не думала, тут необхідніші серйозніші суміші, проте для дерев'яних механізмів більш ніж вистачало. На яскраві ватри перетворилися ще три машини. Нарешті відповіли і требюше, для перезарядки яких необхідно відчутно більше часу. Більшість ядер не долетіло, частина перелетіло
і лише два влучили у стіни, добряче струсонувши їх. Через свою конструкцію требуше гірше влучають в ціль, аніж манганелі. Нгарці не очікували такого розвитку подій. Їм дозволили спокійно розкласти свої обложні машини і тоді вже почали цілком успішно знищувати. Не могли почати раніше, поки артилерія нападників ще не готова до бою. Тоді б можна було її розкласти подалі від лангарнських фортифікацій, на яких розташувалися оборонні механізми. Звісно, з бомбардуванням міста довелось попрощатись, але до мурів дострелили б. Кулат тільки й міг що лаятись і стискати кулаки. Його перехитрували, перемудрили. Якби ж він знав, що сталося це цілком випадково, ненавмисне. Один із сарських шести, мах, бачений раніше Ілтаром, Ролтом та іншими присутніми на мурах, подивився на барона, відвернувся і презирливо скривився. Дав наказ відповідальним за безпеку магам поставити щит проти фізичних об'єктів. Тоді й подивимось, хто кого перехитрив. На жаль, акуратно розрізати оборону ворога він не міг, що само по собі образливо, а намагатися пробити силою зараз зарано. Солдатів поки вдосталь, можна використовувати. Ледь не половина глеків наступного залпу розбилась у люту на відстані половини сотні кроків від цілі. Полум'я безсило й ображено опало на землю та молоду траву. Наступна партія глеків вся розлетиться у повітрі. Браст знав це також. «Продовжуйте, не припиняйте!» – кинув чаклун на ходу. Слава Богу, чародій стояв тут, на барбакані. «Та є Вінгерінт, я зараз прокулю їх антимагічний захист. Помітите щілину, підпалюйте якомога більше машин. Та є зможете?» «Не непокоїтеся, преподобний очі, все зробимо якнайкраще». Весь залп манганелів розбився об невидиму перепону. Браст з надією дивився на Ілтара, сумніватися у словах якого Драрт підстав не мав. Проте нехай би Сур не барився. Зате нгарським ядрам літати не заважав ніхто. Вже чотири брили влучило у мур, одна з яких збила пару зубців і розмолола манганель з двома артилеристами. Чаклун напружено зітхнув, і Вінгерінт радісно махнув посохом. Три требюше запалали миттєво, полум'я перекинулось на ще один. Ворожі маги миттєво прибрали антифізичний бар'єр, відновивши повноцінний антимагічний. Наступним 18 глекам вже ніхто не заважав літати. Сталося якраз те, чого так боявся Драрт. У одного з манганелів рама не витримала надто великого навантаження і тріснула. Майже повністю заведений механізм вмить перетворився на купу мотлоху. Артилерія продовжувала перекидуватися глеками і ядрами. Одного разу аж три запальнувальних снаряди влучили в один требуше, змитнулося полум'я, і від дерев'яного механізму та чотирьох обслужників зосталась тільки купа пепелу. Артилерія продовжувала перекидуватися глеками і ядрами. Одного разу аж три запальнувальних снаряди влучили в один требуше, змитнулось полум'я, і від дерев'яного механізму та чотирьох обслужників зосталась тільки купа попелу. «Ех, сиди б нам десяток наших парових гармат, то ми б там усе на мотлох одразу перетворили», – замрійно проказав Браст. «Хіба їх у всьому ярті існує стільки?» – спитав Ілтар. «Якщо брати два унтодри, які їх тільки й мають, то десятків зо два може набереться». «Ні, поважний Драрте, ні. Це його світлості кулату треба життя позакладати за одну вашу машину. От що нам справді не вистачає, так це двох сотень кайзандів». «Що тоді і хто це?» Даята вирішила приєднатися до розмови. «Важка вогтська артилерія». «Важка вогтська кавалерія. А що тоді?» – питально здійняв брови Ашор Абгалід. «Тоді можна намагатися перемогти?» За умови розумних і продуманих дій, зрозуміло. «А що такого незвичайного у вогтських кавалеристах?» – прищурився Браз на Ілтара. Роздумуючи, чаклун подивився на поле, де якраз требюше один за одним метали свої кам'яні послання. Спостережливе око самовільно, без нічиєї санкції, виділило з-поміж інших одну сіру точку. Чомусь прорахувало її траєкторію. Задумливу розслабленість з Ілтара як рукою зняло. Він знову прорахував шлях ядра. Все правильно. Браст почав щось казати, кроках в 20 від мурів вдарила блискавка. Гримнуло оглушуючи, спалахнуло, засліплюючи очі. Дихнуло, мов з печі. Кам'яне ядро перетворилося на дрібну кришку. Браст здивовано подивився на Сура. Потім на поле врешті
зважився спитати притишеним голосом. «Це в мене летіло?» «Чітко у Елстові груди. То й не варто було так хвилюватися, у мене кіраса міцна». Ілтар у відповідь сумно гмикнув. «І ти впевнений, що вона б Елста захистила від кам'яного ядра?» «Та нагрудник би погнуло, розплющило, а Елстом розбило б одну з тих хатинок». Чаклув махнув рукою собі за спину. «Не тіш себе, обладунки від артилерії не рятують». Браст хотів був заперечити, але стримався. Помовчав трохи і дещо піднесеним та якось непевним голосом проказав. «Преподобний очі, прийміть мої подяки за врятоване життя. Вже вдруге. Я прагнутиму повернути вам борг, як тільки зможу. Сподіваюсь, така нагода не випаде». Стиха пробуркотів і уже гучніше вів далі. «Я приймаю вашу подяку й обіцянку, Браст Ерт Аград». Битва артилерії потроху стихала. У лангарнців закінчилися термітні снаряди. Ще якось стріляло 4 трибюше. Манганелів лишилося 6. Стільки ж знищили ворожі ядра. І ще 8 зламалися самі від надмірної напруги. Диспозиція супротивників вирішила підсумок битви. Точніше, манганелі знаходились вище, стоячи на мурах, і були ним вже захищені від ядер менш точних трибюше, які жодні камені не оберігали. Фортифікації, правда, добряче постраждали, але це дрібниці у зрівнянні з тим, що могло б з ними зробити тривале безперешкодне бомбардування. Врешті-решт нгарцям вдалося розбити ще один манганель. 2 трибюше, попалені у багатьох місцях, розвалились під час пострілів. Останні 2 знищили ядра лангарнців. Втрати серед живої сили виявилися мізерними. Обидві сторони не підводили солдат до зони обстрілу. Загалом гинули лише артилеристи. «То що, Ілтаре, ти не розповів про кавалерію вогтів?» Браст, виявляється, не забув розмову, яка зачепила цікаву тему. «І чому наразі вони ліпше за парові гармати?» «Парвал артилерія, звісно, прекрасна річ. Звідси навіть до їхнього табору дострелить, проте її надто мало в ярді, через неймовірну складність виробництва. Тож вони без особливих втрат сховають табір за пагорбом. Туди прямою стрільбою не дістанеш, тільки навісною. Знадобляться інші машини. Що можна казати про кінноту вогтів? Це найкращі комонники в усьому Яарті, які насправді заслужили свою славу. Особливий вид скакунів – прекрасно зроблені обладунки з найякіснішої сталі, покривають цілком і коней, і вершників. Сталеві списи, сонячні корони, ренти. Проте в зовнішньому нема нічого особливого, а от їх вміння – вогти – це істоти, які все своє не таке й коротке життя присвятили воїнській справі, тому що завважити розуміються на ній чудово. Проте і не це головне. Мілітаризоване суспільство, суворий авторитаризм, свідомість воїна, а не солдата, і дисципліна, небачена дисципліна, суміш цих чинників дає неймовірний ефект. Кращої за вогтську дисципліну я не бачив у житті. За невиконаний наказ карають страшно від пониження у соціальній ієрархії або позбавлення соціального статусу і до кари на горло, залежно від наслідків вчинку. Крім засобів з боку центральної влади, вогт, який не виконав наказ, у своєму суспільстві втрачає повагу. Ілтар трохи помовчав, роздумуючи, і повів далі. Ви не бачили вогтський кайзайнд у дії, а я бачив. Страшна ефективність, варто зазначити. Потрібен клин, буде досконалий, мов з листа сталі вирізаний, треба тісний стрій, ні лисиця, ні миша не проскочить між вершниками, понож притулений до поножа сусіднього воїна і не відірветься від нього на всьому шляху кавалерії. А як вони перебивають ворожі списи? На повному скаку, вістрям свого розщіплюють древко ворожого списа, наступний крок коня і жало пробиває горло піхотинця. Далі в хід ідуть сонячні корони з рентами. Я гадаю, вистачить. І що, ніхто їх не зупинить? Здивовано здійняв брови кулак. Чому ж ніхто? Інший загін вогтських комонників. Але якщо серйозно, то на це здатні лише фаланга ет алантів або верблюжа кавалерія Джареї. Проти останніх, зрозуміло, жодна кавалерія встояти не в мозі. І що, шановний чаклун, Ілтар зробив з 200 таких страхіть? Вліз у розмову Браст. Спочатку б знекровлював ворожу армію на мурах під час штурмів, жодного з кавалеристів не випускаючи на стіни.
разом їх би становило 200 вухтів, стільки само гвардійців і сотня дружинників Енрада з деякими вірними лицарями – 500. Коли б не видавалося уже можливим тримати зовнішні фортифікації, пустив би їх у місто в зручне для мене місце. Деякі вулиці будуть перегороджені, в потрібних місцях у хатах знаходилися б секрети, які знищували б по кілька солдатів та перебігали б у наступну засідку. Такими заходами я б пустив вороже військо потрібним маршрутом, а точніше кількома дорогами. А далі флангові удари з перпендикулярних вулиць всередини колон солдатів. Кавалерія пройшла наскрізь колони і поки ніхто не оговтався, пішла далі до наступного удару. Таких кулаків варто зробити із десяток. Комонники від таких ударів нестимуть незначні втрати, на відміну від піхоти, серед якої, крім того, наростатиме паніка. Солдат не битиметься ефективно, якщо чекає звідусіль удару, якщо в кожній вулиці, хаті, шпарині на нього чекає смерть. І врешті-решт, коли нгарська армія остаточно буде розпорошена по місту, просто добувати маленькі кубки супротивників міцними кавалерійськими кулаками. Все прекрасно, преподобні отче, тільки нема у вас навіть одного вохта, не те, що 200 кайзандів. Брас ніби вже відійшов від ймовірної смерті, що пройшла поряд з ним, і, здавалося, вже забув про неї. Елст же сам просив оповідати. Драту завадила відповісти хоч щось Даята, спитавши: «Преподобний отче, ви знаєте, здається, згадували про свідомість воїна і солдата. Не могли б ви пояснити свою позицію?» Почав накрапати перший весняний дощ. Одна з крапель упала на щоку Ілтара. Він не звернув на неї уваги і повів відповідь. «З радістю, лер Даята! Воїн і солдат – це дві сутнісно відмінні категорії. Казатиму я про тих, хто добровільно бере зброю до рук, ще у мирний час, бо стосовно інших мій аналіз втрачає релевань». «З радістю, лер Даята! Воїн і солдат – це дві сутнісно відмінні категорії. Казатиму я про тих, хто добровільно бере зброю до рук, ще у мирний час, бо стосовно інших мій аналіз втрачає релевантність. Солдатами стають зазвичай ліниві чоловіки, які не хочуть працювати, але бажають жити, якщо не добре, то хоч якось. Звісно, вони говорять про захист вітчизни, про оборону рідних земель, можуть навіть вірити цьому, проте справжні мотиви іноді навіть не усвідомлювані. Такі: сиди собі в казармі, караульні, іноді тренуйся, але небагато, це навіть цікаво, стій подеколи на варті. Дуже мало ймовірно, що на тебе нападуть, і те в гіршому разі це будуть непрофесіонали-розбійники. Зате годуватимуть тебе, спатимеш у теплі, одягнути буде що, але головне, щоб не почалась війна. Воювати – ні, ми не домовлялись. Звісно, їм доведеться воювати, якщо ворог нападе, але ефективність їхніх дій низька. Цілком відмінна свідомість воїна. Це така особа, яка намагається прислужитися своєму суспільству. Не тільки пожертвувати життям, це може кожен дурень, а саме віддати все, що принесе благо соціуму. Треба загинути з радістю, треба працювати, здираючи мозолі, коли піт виїдає очі. Будь ласка, якщо треба. Мета життя воїна кардинально інша. Служити своєму суспільству усім, чим можна, а не спокійненько собі жити, не працюючи. У солдата індивідуальний інтерес стоїть на першому місці. У воїна ж абсолютизується інтерес загальний. Життя воїна – це служіння, життя солдата – заробляння на своє існування. Безумовно, я описав два ідеальні чисті типи, проте в житті ми бачимо певне їх співвідношення. І, до речі, у людей я воїнів майже не бачу, відверто кажучи. Дощик все посилювався, перетворюючись на серйозний, сильний дощ. Битви на сьогодні завершились, солдатів відвезли в казарми. На мурах лишились самі вартові, та й ті поховались у баштах. Ілтара до кінця дослуховували тільки Даята з Картеном, які всім своїм виглядом виказували бажання скоріше втекти і сховатися від цих крижаних крапель у покоях замку з численними гарячими коменами. І вже самому собі Ашораб Галіт повів: «Мабуть, для людей інтерес загальний взагалі не може переважати індивідуальний ніколи. Останній завжди на першому місці. Тільки питання про те, наскільки ж враховується суспільний інтерес». Дощ перейшов у зливу. Здавалося, небо виливало свою злість на нерозумних наземних комах, які вважають себе за всемогутніх. Холодні важкі краплі з силою били в усе, що не встигло сховатися. Ілтар спочатку одягнув каптур, проте майже одразу скинув його. Вдихнув на повні груди.
Може, хоч так вдасться отримати полегшення, загасити той вогонь, гарячіший за пекельний, що знову розгорявся всередині. Просте полум'я не мало б жодних шансів проти такого дощу, але не це до болю знайоме. Потроху він почав забувати про нього. І от знову пожежа. Що ж він зробив не так? Ніби нічого поганого. Чи, може, дрова мають інше походження? Ні. Досить сьогодні мислити. Просто підставити обличчя під холодні струмені живої води. І ні про що не думати. Але хіба ж таке можливо?